Наш раз представили нашого наступного тренера, пан Ярослав Вічишин, який представляє реанімаційний пакет реформ. Він обіцяє поговорити з нами на дуже цікаву тему про особливості спілкування журналістів з політиками під час виборчого процесу. Здавалося б, нічого складного немає, але пан Ярослав це розповісти на тему, що дуже цікаво. Вітаємо, пан Ярослав, дякую. Дуже дякую вам. Ну, насправді, я думаю, що вам щось нове в сфері спілкування з політиками розказати буде важко. Бо, в принципі, спілкування з політиками, як і з будь-якими людьми, воно просто спілкування, комунікація. Але як в кожній комунікації є свої особливості, які обумовлюються кількома речами. Перше, це мета, тому що дуже рідко, коли люди заходять в комунікацію з одною тою самою метою. Фактично сам процес комунікації – це узгодження цих неузгодженостей між, власне, різними завданнями, різними цілями, які люди все в цьому процесу ставлять. Далі проблема комунікації, виклик комунікації між журналістом і політиком, що в ній завжди, як тінь батька Гамлета, присутня тінь виборця. Якому політик хоче сподобатися, ми теоретично з вами бували бути зацікавлені донести максимально адекватну інформацію про нього. Відповідно, ми з вами зараз більше зосередимося не так на розповіді, як спілкуватися з політиками, так? Як на поділу, досвідом, як нам найкраще, найефективніше організувати процес спілкування. Бо не секрет, що від того, від готовності сприймати інформацію адекватну про наших політиків, від нашої з вами готовності її адекватно, зважено подавати. В принципі, залежить, як би це пафосно не звучало, так? Але майбутнє цієї країни. Чому? Ну, тому що ці політики – це люди з місії, дуже часто месії, які справді вірять, що вони йдуть в цей світ для того, щоб рятувати його. І дуже добре, коли вони справді вони не помиляються. Бо коли рятівництво переходить в те, що вони просто додатково знаходять можливості розвинути власний бізнес чи відкрити новий, то, на жаль, це вже не рятівництво світу, а щось таке, що нам не подобається, і тому довіра до політиків традиційно 23 роки з часу Дня Незалежності. Ну, у нас, в принципі, може там змагатися по рівню довіри там судовою системою, з Генеральною прокуратурою, кому найменше довіряє. Це сумно, при тому, що в жодній країні немає 100% довіри, там найблизько 50% довіри до політиків. Є великі коливання під час виборів, і тому вибори як такий переломний момент, власне, для нас з вами і цікаво. Чому? Тому що політики змушені відкриватися, так? Тобто це такий собі елемент ринку. І виборці більш схильні чути. Як би це не було дивним, з останніми нашими тенденціями, з маршалом Гречкою і так далі, так? Але все-таки під час виборів наші політично стурбовані громадяни стають ще більш політично стурбовані. Як показує порівняння взагалі от суспільного сприйняття нас, європейців, американців, східноєвропейські народи, зокрема українці, страшенно політизовані. Ну, для вас не секрет, напевно, та, що там нас кожна людина може ввечері своєму кумові на кухні розповісти, як треба розбудувати цю Україну. І має як мінімум три найкращих варіанти. І Порошенко, Яценюк і всі решта поруч не валялися, зважаючи на гені взагалі рішення провести масову люстрацію, притул до інших хірургічних процедур і так далі. Але це шумовинні, так? Тобто ми розуміємо, що дуже мало пацієнтів чогось критичного. Кількість критично мотивованих виборців, в принципі, з кожними виборами зростає. Але є сумна тенденція, їх ніколи не стає більше 10%. При тому в нормальних країнах теж. Питання просто, чи це 10% разом з вами створюють порядок денний? Або вони тусять в Фейсбуці, там у нас є цілі інтернет-партії, там «Сила людей», там «Альянс», от, вони ремонтують Фейсбук і тому подібне, але коли ти виходиш до людей, ти розумієш, що вони про них взагалі нічого не чують.
Чому, власне, я десь з вами буду про це говорити? Так, я з 2004 року, до цього я працював в громадському секторі в скаутській організації «Пласт». Потім, у 2004 році, ми з хлопцями займалися певними мобілізаційними проєктами для помаранчевої революції. От. Ну і коли нас запросили піти працювати в політику, ми пішли попрацювати в політику. Ми справді вірили, що там наша Україна – це буде партія нового європейського типу. От. А ми її так будували. А, на жаль, переважно в це вірили ті люди, які були активістами на НЗР, та, і там якийсь виконавчий комітет. А ті люди, які були на чолі, в принципі, зрозуміли, що це як хороший черговий елемент з продовження своєї політичної кар'єри. В тому без зміни права. А з 2008 року я працюю індивідуально як консультант різними політичними структурами, зі різними політиками, до цього працював з партіями. От, зараз працюю, власне, знову повернувся в громадський сектор. Намагаємося створити правила, за якими політики змушені відіграти трошки чесніше, трошки відкритіше. Ми далекі від того, що можна зробити все ідеально, от, бо ми живемо в реальному житті, ну, але змагатися за це вартує. А тепер до теми нашої з вами розмови. Отже, чим складна комунікація журналіста з політиком за будь-яких умов? Тим, що симпатії, емоції, з ними важко справитись, а в той же час фактично від них залежить так, як буде політика сприймати інше суспільство. Так? От, дуже показовими є речі, коли політики, які вміють справити гарне враження, яким в цьому потім допомагають журналісти, мають досить таку цікаву політичну кар'єру і навіть займають перші місця. З мого досвіду, я пам'ятаю, був у нас такий цікавий випадок. У 2005 році, коли Єхануров пішов в уряд, він став прем'єр-міністром черговим, і в нашій Україні не було голови виконавчого комітету, тобто тої структури, яка керує цілою партією, то змагалися кілька людей, ну і, зокрема, Микола Катеринчук. От, і ну, от, йому було створено образ такого головолазу, ну, такі от мужчинка. Що показово? В принципі, він не мав великої підтримки. Зато він традиційно за нього голосували 100%, його висували на всі посади дві організації. Це Волинська і Рівненська. Проблема в тому, що це були так звані жіночі організації. Якби не проблема, певна така специфіка. Так? От, тому що дуже багато чоловіків виїхало, от, в містах ще були там актив чоловічів. А переважно власне, були цілі обласні осередки, де чоловіків в принципі не було. Були так, такі актив, перепрошую, побєсні-слабєсні, такі ух. От, вони коли приїжджали, їх було дві організації, вони покривали повністю ВСА. Реально була масова підтримка. Коли проводилось голосування, вони показували зовсім інші. І тут починалися ці там, рівні недовіри і тому подібне. Ну, бо зал стоїть, кричить, пане Микола, ми вас там любимо, тролівалі розривають взагалі, на шматочки, його там піджак кинути в зал. От. А голосування, опа, він не проходить. Ну все, маніпуляції. Ну, факт є фактом. Так? Не факт, що то, про того, кого кричать, він насправді має найбільшу підтримку. Довести це складно. Ну і, власне, я вам дуже не заздрю, тому що ця кампанія, ви знаєте, дуже коротка. І від того, як ви встигнете в цей короткий час самі розібратися і допомогти розібратися тим, хто хоче розібратися, у нас є хоча б невеличкий шанс завести в ці місцеві ради, а частина з них це вже будуть нові місцеві ради, так, під нові повноваження, на які з нового року будуть давати суттєво більші бюджетні кошти і суттєво більше можливостей вони будуть мати. Тому і кадри там, в принципі, були б потрібні новіші. Так? Тобто не той категорія людей, та, де там ще одна замальовка з життя, теж з того періоду, приїжджає під час виборчої кампанії в так, будь-яку область, якби значення немає. Ну, там традиційно з'їзд, там ще якісь там активності поводили, нас показали, там головні там надої зросли, там світла колосіться, все класно. Ну і вечірня програма, щось кудись там наші поїхали, в оперу, ну, традиційно показують щось найкраще. Мене чи мова боліла, чи ще щось, ну, мене, якби керівник виконкому теж, ну, пішли в нічний клуб.
Кажу, я в принципі не під тим білем, але ну, якщо там білет, я можу піти пограти. Кажу, я давно не грав. Заодно мене виграєш. А він каже, пішли. Ну ми приходимо. Картинка така, ну там, знаєте, такий. Зал собі невеличкий, сидять столики, всі так мирно спілкуються. Він каже, хоч я тобі зараз продемонструю всю от нашу обласну політику. Кажу, ну давай, подивися, це сидить стол. Кажу, так, бачиш, що це дядько? Ну так. Ну це там голова ради від там, допустимо, нашої України. Ну тут партії не мають значення, просто для розуміння регіональної політики, так? Ви, напевно, це знаєте ще краще. Ну, але як я з цим стикнувся, приїхав з Києва, такі є такі там. Ідейні, там, боротьба, ідеології, там, та-та-там. От, каже, поруч з ним сидить, значить, Ківщини, він же керівник бюджетного комітету, вони, звісно, страшно сваряться, тому що це типа, дбає за бюджет, це і розбазарює бюджет, реалібальний, ну, в общем, вони куми. Каже, ну, нормально. Ну, так, його там дружина хрестила йому доньку, все класно, все нормально. От проти них сидить керівник опозиції. Ну, звісно, там не була партія регіону, там була, здається, Народна партія чи щось таке. СДЕКи. СДЕКи, ну що, як би назва там не суть важлива, тобто опозиція така, яра опозиція, все не так, все плохо, та, от, там, в НАТО не йдемо погано, йдемо в НАТО ще гірше. Ну він теж його кум. От, він хрестив разом з дружиною оцього, хрестив йому сина, ну тому от вони якось оце кому. Кажу, ну я боюся питати, хто типа четвертий, це невбрачний син цього чи ще. Каже, ні, ну все прозаїчніше. Це значить керівник апарату, ну тобто голова облдержадміністрації, він недавно приїхав, все нормально, тому подібне. Кажу, ну хоча б дільником, ні, вже все. Ну тобто людина місяць, ну вже похрестила, так що немає. Це специфіка, яку не розуміють у нас ні американці, ні європейці. Вони розуміють родинну пов'язаність. Це для них прекрасно читається, не може бути там донька в підпорядкуванні батька чи навпаки. Ну так, над нас може бути, в них стандарт, що не мало би бути. Тобто, якщо хоче там донька зробити кар'єру, вона йде в опозиційну партію, робить кар'єру далі. А в нас, ну, в Сполучених Штатах не так, в них там династії, все нормально. От, в нас оцей елемент кумівства, ну, тобто незрозумілих зв'язків, так. От він читається нашими журналістами, тобто там Лещенка, Мустафана, і він просто це там не сідає, там розкидає письма, дивляться, ага, ну все нормально. Все ясно, передивились таблиці за останні 20 років. Хто кого хрестив, такі зв'язки були. А наші закордонні якби, партнери вже зараз, там, хто багато в нас попрацював, він вже в цьому починає більш-менш орієнтуватися, вони цього дуже не, ну, якби, не відсікали. І тому цей елемент, ну це теж свого роду корупція, та, тому що там тягнути своїх це. Додаткові переваги, а відповідно це політична корупція. А, ну, вони цього просто не відсікали. Не для них от система Ющенка вона була незрозуміла. Чому? Тому що здавалося б, різні люди, яких там нічого, ні бізнес не пов'язує, ні родинні зв'язки прямі не пов'язують, але от вони отак от одних підтягають, тому що вони кому, а інших не підтягають, тому що вони не кому. От, тому я, ну, якби, реально, українська політика дуже цікава. Я колись їздив в Казахстан, ну, чесно кажучи, ну, крім того, що у нас демократія, на взагалі хоч щось відбувається, так? Там все набагато складніше, от, хоча і ставки набагато більші, так? Тобто ми зараз з вами сидимо, якби там в форматі Казахстану от ми з вами щось тут не то сказали, шанс, що ми зберемося через рік в ті ж самі кампанії, невеликий, тому що, скоріш за все, хтось те саме. От, чи той, хто не сказав, про що говорили, чи той, що сказав, і про нього, ну, тобто, про нього донесли, що сказав. От, а в нас все набагато якби, демократичніше, чи краще це питання. Але, слава Богу, у нас процес відкритіший, і, відповідно, виклики стоять, напевно, більші. В першу чергу перед журналістами, як великими інтерпретаторами. Так? Тобто, політики можуть говорити грандіозні речі, дуже часто незрозумілі суспільство. Суспільство може виставляти вимоги, дуже часто незрозумілі до журналістів, до політиків. І от є такі класні люди, журналісти, які це все переварюють, переводять на нормальну мову, або не переводять. Залежить, як вони ставляться до цього чи іншого політика. От, а ще був хід сезону, коли у нас теж прийшла працювати відомий журналіст, редактор газети, прийшла працювати про службу, їй дуже не подобався один, ну, один там, з команди. Так? І вона йому давала такі складні виступи, людина чемно, вона вивчала. Там такі трьохповерхові фрази, він обов'язково десь запинався.
в ньому пішла тема, що він взагалі не спікер. Хороший спікер, реально класно. Але просто коли ти там про синхрофазотрони розповідаєш, та це не вмієш, ти ж цього не знаєш, що це не вміє, то я би кожен там язик зламав. Ну, от така вона, якби, система контролю інформації. Так. От, я пропоную з вами побудувати нашу зустріч наступним чином. Спочатку ми спробуємо з'ясувати, ну, всі знають, просто поділитися, так? І якось найбільш оптимально виписати два параметри, по яких ми десь будемо аналізувати, успішна чи неуспішна комунікація, так? Це ціль або завдання, краще завдання, які стоять перед цією комунікацією, так? І перепони, які можуть стояти, ну, на заваді виконання цих завдань. Гаррі Поттер. Це перше. Далі ми з вами спробуємо виписати певні інструкції, яка інформація би була бажана політикам, щоб вона про них була висвітлена так. Яку б інформацію бажано отримав виборець, де він її може отримати. Ну і насправді, ну, як от журналісту зробити те, щоб таку інформацію отримати, тобто можливо навіть написати таку міні-інструкцію, як підготуватися до зустрічі з політиками, так, щоб його запитати саме те, що варто почути виборцю, а не там розмови, як у босоновому дитинстві, коли його мама виводила на поріжок батьківської хати. Сльоза падала на скупе, чоловіче вже тоді. Обличчя жінки прем'єра. Ну, тобто, розумієте, так? Тобто, щоб цього всього пафосу, якого насправді, ну, як би, воно купляє бабусь досить часто, хоча гречка ефективніша. Якщо його забагато, ну, люди перестають, якби, дивитися, читати і тому подібне. А от найбільший пафос в тому, що політики такі люблять. Тобто, от їм таке втюхати, ну, це за милу душу. У мене колись було замовлення, помовленості халяви, на один округ написати 4 програми. Ну, от ішло там, звернувся дядько, який вів 3 якби, технічних кандидатів, каже, ти мені напиши 4 програми, але так, щоб вони не відрізнялися. Кажу, ну, якби сложно. От, ну, я можу слова там переставляти, якісь тези переставляти. Кажу, ну, але ти мені такий якийсь напрям задає, тобто, що, ну, тобто, що це за кандидати, тобто, праві, ліві, ну, тобто, ми там за приватизацію, проти, ще щось. Пиши щось попроще. Ну, ми з ним 3 рази приписували, поки не написали це скупа, що він цього сказав і так далі. В общем, ну, там, в НАТО інтегрували в Черкаській області, так що все нормально. Ну, в общем, традиційний набір, так. Контракт на армію з Львова, в общем-то. Значить, паркетні генерали з Тернополя. От. Ну, якщо в кінці в нас ще залишиться час, але, як показує практика, залишиться. От, бо ми приблизно такий недавно ж семінар проводили для наших колег з південних областей. От, до речі, там континент чомусь достатньо такий старший. Цікава специфіка. То ми в стилі. Ми ще з вами трошки пограємося в ролеві ігри. От, ну, бо насправді, щоб прожити комунікацію, та, ну, якби треба в неї вступати. Навіть якщо вона спрощена, навіть якщо вона там в лабораторних рамках і тому подібне. Отож. Я вже заговорився. Перше завдання. Значить, ми з вами ділимося так. Два цих стола і 2 останніх стола, так? Ви там собі скомпонуєтеся, як вам краще сидіти. Значить, завдання. Ці столи у нас будуть політиками. Ці у нас столи будуть журналістами, а це у нас будуть виборцями. Значить, ваше завдання. Потім поміняємося, не переживайте, все нормально. Ваше завдання зараз сформувати відповіді на 2 питання. Так? Тобто комунікація, політика з журналістом. Ну, зрозуміло, чому тут виборці, тому що в процесі споживачами цієї комунікації, звісно, будуть виборці. Які цілі перед собою ставить політик? Так? І які перепони можуть бути на шляху досягнення цих цілей? Аналогічно, які цілі перед собою ставить журналіст? Які можуть бути на його шляху перепони. Ну і що б хотів від цього всього отримувати виборець, так? Тобто які от, цілі ставить перед собою виборець, і що може йому завадити цих цілей досягнути.
Якби, я думаю, що хвилин 15 нам це вистачить, та, щоб ми не затягували. Так? Тож, починаємо. До завдань, але в принципі це такі певні завдання при спілкуванні з журналістами.
це переконати його в нашій щирості. Ну, це те саме, якщо окей, тут напевно варто розділити, як ми з колегами говорили, день комерційної складової і некомерційної. Якщо це йде замовний матеріал, комерційна складова політика здебільшого абсолютно зрівно, що ми журналі з програму. Якщо ми хочемо добитися некомерційного розміщення матеріалів, нам дуже важливо або журналісти, а я віддали нашу щирість. Тобто прихильне ставлення журналістів? Так. Дякую. А які можуть бути тут перепони? Я так зрозумів, що завдання у вас вже. Завдання. А перешкоди. Перешкоди можуть бути. Виборці потім скажуть. У вас є день голосування. Ви все розкажете, так? Перешкоди. Може бути редакційна політика, яка так чи інакше може ігнорити певного кандидата. Особливо, якщо власне видання та кандидат від іншої партії, так? Поширене явище? Далі може бути, ну, принаймні, в нас навіщення, яке є саме поняття виборчої кампанії. В нас в момент, коли стартує виборча кампанія далі, політику пробитися на халяву, що називається, видання, ефірі і так далі, і це неймовірно складно. Перепонуємо, кошти можливо на... Кошти, ресурсів, добре, так. Брак ресурсів. Бо ж можна не коштами переконувати, правда? Є такі категорія політиків, наприклад, колишній генеральний прокурор. Їм грошей не треба. Вони всі люблять. Переважно. В тому районі, звідки ми народом, тому що кажуть, як вони зібрали хороше. Добре. Ну, у нас ще в контексті того, що брак ресурсів, якщо їх вже дійсно немає, то ще перешкодою може бути відсутність цікавих інформприводів. Тому що, ну, насправді, яка б не була редакційна політика, якщо інформприводи цікаві і суспільно важливі, то журналіст з нього запишеться. Якщо це не цікаво, то це перепон. Тут якось кредитів і суспільно важливі. Лише особисте обереження самого журналіста до кандидата може бути. Ну, так. Ну, попався. Дуже часто особисте ставлення, я коли їздив з молодими політиками, там Лесі Оронець, по регіонах, і знаєте, є такий типаж таких редакторів, які от років 20 поставили. Вони вже редактори, вони всі знають, вони всюди були. Київська, там, Бреслиця, Туфта, ми еталон. Ми знаємо, як працювати. Що нам це привезло? Воно тільки що це універ закінчило, і воно буде нам розказувати, як треба жити. Статті їхні потім читати, не хали себе. От. Але навіть такі статті часто дуже позитивні, а для розкрутки. Особливо, якщо в регіоні знаєте, хто це писав. Добре, дякую. Тому що ми назвали більше перепон, які можуть бути в мене. Але окрім того, є ще перепони, власне, в контексті того, що ви сказали, коли політик недостатньо підготовлений. Тобто, в принципі, в нього може добре ставитись, в нього може бути цікаво інформувати. Але коли він збирає журналістів і не може відповісти на їхні питання, або не може якось щось конструктивно сказати, то він дуже добре готовий. Тобто це може бути, не знаю, як не говорити, так і не обійшли місць проблемами на районі, там на округі. Так, ясно, добре. Непідготованість політика – дуже сильна проблема. От, і в принципі, вона хіба з досвідом набувається, ну, а оскільки у нас кампанія досить швидкі, якщо дивитися, то тенденція до постійного скорочення, я так думаю, що років за 20, на, ну, там, ми вже будемо з вами обирати там, в межах тижня. Так. От, бо раніше там було 3 місяці, зараз ми висувалися фактично 3 місяці. Підготовленість політика. Супер. Тобто у нас є сприйняття, особливо з боку тих людей, які хочуть йти в політику, дуже часто є сприйняття, що там журналістиці треба вчитися, так? Економіці треба вчитися, а політик ти опа і політик. Ну, ти вчора не був політиком, ти сьогодні прокинувся, ти усвідомив. У мене місія піти в політику. От. І я стаю політиком. Насправді в всіх розвинутих партійних системах є так звані партійні школи, які людей готують до публічних виступів, до якоїсь там професіоналізації в певній сфері. І ви в європейській політиці дуже рідко знайдете політиків універсалів, ну, крім популістів. Так? Ну, популісти, вони всюди все знають, все про всіх і завжди, і можете розказати, ну, сценарій на всі випадки життя. О, але тому вони набирають більше 10%. А
хіба в елементи там от такої серйозних криз суспільних, та там я там Німеччина після Першої світової війни, чи там Російська імперія часів розпаду, та тобто, коли вже така системна криза, то всі на популістів плюють. Чому їхні пояснення дуже прості? Світ дуже складний, все дуже складно, ти не знаєш, що робити, а тут приходить чувак і каже, все, завтра будуємо комунізм. Невідомо, що таке комунізм, але мені подобається, ми завтра щось будемо, я пішов. От, або там, завтра в нас, значить, нам там, хто там, капіталісти, євреї та інші всякі потолочі не будуть заважати жити, так? Опа, справді, жити стало легше і веселіше. От, але це дуже коротко закінчується. У нас в Україні навпаки. Тобто, якщо ви проаналізуєте виступ переважної більшості топ-спікерів, вони говорять про все. І навіть ті, які хочуть на чомусь спеціалізуватися, їх постійно забувають оці шоу Шустер, «Свобода слова». Вони говорять нібито тематично, але говорять про все і одразу. Так? Навіть Юлія Володимирівна, коли говорить про тарифи, вона зачіпить і зовнішню політику, і президент вор, і цінівка не справляється, і я була класним прем'єром, і газові тарифи взагалі не то. А от, ну, тобто, все зачіпить. Тому власна підготовка, ну, дуже дякую, що зауважили. Попередньо, коли ми зустрічалися, була інша, якби, ракурс. Ну, політики вжились настільки в роль, що вони сказали, що треба готувати журналістів до того, щоб тобто треба дзвонити з редакції, запитати, що це за журналіст. От, а які його питання цікавлять, а чи достатньо він впізнаваний? Ну, от, тобто, знаєте, якби, так що, молодці, молодці, підготовка – це важливо. Ще у вас є якісь перепони? Не обов'язково, щоб не було, тобто, в принципі, достатньо. Чи все зрозуміло іншим групам, про що говорилося, чи хочуть інші групи щось додати, власне, в контексті політики? Далі там ретранслятор – це, звісно, класна тема, я запам'ятаю. От, постійна комунікація – це теж, я ж не хочу з ним на кавку. Хоча буває, звісно. Випадки, коли там журналіст певного видання там, облаштовує особисте життя з кандидатом дуже часто. Особливо, якщо там один журналіст в одній газеті, і спілкуються вони частіше, ніж з дружиною. От. Але я думаю, що це не ціль, тут, власне, не ціль комунікації з журналістами, ціль комунікації, щоб донести максимум інформації до виборців, так? От. Прихильне ставлення журналістів. Ну, для чого, знову ж таки, потрібно? Не для того, щоб... Хоча, знову ж таки, по-різному. Є, кому просто подобається бути своїм серед журналістів, і це часто працює. Тому, в принципі, але факт лишається фактом. От. Якась цікава тематика пішла. Факт лишається фактом. Складність комунікації завжди полягає в тому, що ми говоримо ніби між собою, та, а постійно за спиною стоїть. Тобто дух Гамлета, дух батька Гамлета, який, в принципі, буде оцінювати нашу з вами роботу. В ідеалі нашу з вами роботу. Тому що в нас зараз медіабізнес, він не зовсім бізнес. От, ну, дуже часто не в такій форматі бізнесу, як в розвинутих країнах, так? І, ну, для багатьох регіональних видань, якби це не було там складно і сумно, але період виборів – це там, період заробітку на довший період часу існування. От, тому ми до цього повернемося, коли всі решта негативно поступнемося. Дякую нашим політикам. Давайте далі вже до журналістів перейдемо. Ну, там вже така цікава ситуація вже. Інсайди. Перше завдання, зрозуміле завдання, отримати достовірну інформацію. Так. Друге завдання, перевірка інформації. Тобто
за вами коментарем, ставимо платежем і все будемо або спростувати інформацію, або її відвертити. Донесення інформації до конкурсів і дотримання стандарту конкурсів. Тобто те, що були якісь там певні свої вподобання, які те, що вміти відкинути, і це таке холодне головою поставити. І от які у нас журналісти, системщики, доставка, якісна перевірка, донесення, достовірна інформація, якісна перевірка, навіть достовірна інформація, так? А бо достовірна інформація з одного джерела, це є не достовірна інформація, донесення і дотримання стандартів журналістики. Логічно. Якщо все так просто, то значить це помало буде складно реалізовувати. Так. В першу чергу це небажання політиків спілкуватися. Небажання? Це як які політики. Хтось навпаки тільки за і сам набивається на коментарі. Тут, напевно, повертаємося до якісної інформації. Так? Тобто є політики, які б могли там роками там анекдоти сидіти трохи. Там. Коли ти питаєшся, звідки у вас там вілла, а чому у нас там четверта дружина, та він починає розказувати чергову анекдоту. Тут, власне, небажання спілкуватися для того, щоб сфокусуватися на якісній інформації. Напевно, так? Добре? Маніпуляція з інформацією. Туди ж можна відвести популізм. Тобто ставиться питання, людина починає на світі, лише те, що де. Редакційна політика або питання власника теж може впливати, стати переповненим, тому що він стає інформацією. Дякую. Ще ми написали перепони. Психологічні характеристики самого журналіста і політика. Тобто якісь там темпераментальні характеристики. Ну, я навела такі приклади, якщо два холерика збираються на інтерв'ю, то це може бути щось просто неймовірне. Супершоу включає, це сидять так сидять. Ясно. А не співпадіння темпераменту, так? І так само ми ще дописали проблема самих політиків, тобто вміння комунікувати, вміння людей. Низька якість політиків, так? Так. Добре. Якщо нам так сказати, то цілі політики – це ваші перешкоди. Цілі політики – ваші перешкоди? Ну, давайте розберемося. Постійна комунікація – перешкода? Що ні? Тобто треба якось… Позитивний імідж. Позитивний імідж. Ваша функція – правдивий імідж, так? Тобто, щоб це було про людину… От, тобто, якби, якщо впливати на політика, розказувати, що… Краще показувати все, і ми покажемо, ніж потім це витягнути проти вас. В принципі, окей, ми потім з вами порівняємо. Дякую. А можна туди так ще віднести до того, це де межа між ретрансляцією, про яку говорять політики, та інтерпретацію, яку повинен здійснити журналіст. Тому що, перепрошую, як тут можна, є деякі дуже креативні творчі політики, як, наприклад, я собі згадала, фліщизму, да? Пихнути не впікуємо, попробуй це передати людині, що читачу, чи глядачу, що мало увазі там ключ, коли ти цим висловив. Тому це межа, коли ти передаєш щось, щоб воно не було спотворено і правильно, об'єктивно сприймалося аудиторію, до якої ти доносиш цей меседж. То це такий, ну, умовно кажучи, один з ключових викликів, так? З одного боку, не перетворитися просто там безфільтровий якийсь ретранслятор, який йому вклали, він переказав, прийшов, отримав чергову, вклали, переказав, та ти робот-вендер, так? От. А з іншого боку, не проінтерпретувати аж так, щоб, ну, там, зависити очікування, а в нас це теж... Гаррі Поттер буде відпочивати на поліції. Я кожного разу, коли спілкуюся з Юрієм Луценком, чому його фракція не голосує, він каже, ну, ви ж розумієте, що в нас фракції зібралися мажоритарники, а ти їхній рівень, якби, уявляєш, так?
А по-друге, ти знаєш, я коли йду в Верховну Раду, я переважно свою паличку Гаррі Поттера вдома забуваю. От каже, кожен раз. І коли приходжу, опа, 40 чуваків нема. Каже, де вони? Каже, ну так, ну це ж ваші, тобто якась партійна дисципліна. Ну, це все якби оф-рекорд, ну каже, чувак, давай спочатку буде партія, а тоді партійна дисципліна. Каже, так важко, там сідгари, стрілювати, не злі мене. От така от комунікація відбувається. Ну, справді люди нереально відчувають цю проблему, так? А їх же там що, вони ж там капець мене поїсти. Ну, у них там як президент сказав, прийшов на фракцію, сказав, всі так. Ну, на жаль, тобто, дуже важливий аспект, дякую за доповнення. От, в принципі, десь воно навіть частково перегукується з цими спробами маніпуляції, так? Тобто, коли журналісти, політики намагаються вплинути на журналістів так, щоб подати в вигідному ракурсі для себе і невигідному для опонентів інформацію, так? От. Але насправді дуже гарний акцент в тому, що в політиків точно є сприйняття журналістів як ретрансляторів. В політиків є переважна більшість, з якими я спілкувався, в них якби мотивація не служіння, так? Тобто от я йду щось робити, бо ну, я справді знаю, що це треба, і от крім мене це ніхто не зробить. Так? Це позитивна мотивація. А мотивація така, я прийшов такий хороший, я роблю стільки класного. От, а ці, блін, ну там, окрім тих, що прийшли з чіткою метою, які взагалі з журналістами не спілкуються, і їх це напружує, от реально. Тобто там істощений життю чувак, який там керує заводами і пароходами, і тут до нього ще там що ти, ну, я краще піду з бабушками там проговорю на більш тематичні, буду там якісь там, куплю собі дві-три статті хороші, чи там сюжет на радіо, або це спілкуватися, це так напрягає. От, а відповідно, дуже важливим аспектом є те, що ну, дуже багато у нас політиків це от, якби вони месії в своєму месіянстві. Так? Тобто вони не знають, що вони якби, хочуть робити, але відчувають, що вони вже роблять таке, що вони такі класні, вони такі хороші, що їх всі мають любити. І тут раптом опа, їхній водій виїжджає там, на там, останній там, Бентлі чи там ще щось, яке вони пояснити не можуть, декларації немає. І о жах, ці кляті журналісти домахуються до нас, тому що ж ви поняли, ми такі чесні, такі ще, ну забули машинку доказати, ну ж з ким не буває, так? От, а насправді, я пам'ятаю знову ж таки, я згадував цього діяча, відомого політика, але якби прізвище не буду, ну це якби там особисто, його внесли, навіть не його, а його дружину внесли в список схильних до корупції політиків, рух ЧЕС. Після того людина хронічно не переварює всіх громадських діячів. От просто не штамп, типу, там грандельєди, там агенти там Держдепа, це типу на камеру Кремля, от таке от все. Комунікація. Ну, насправді там якби було сумнівне такий момент, так? Тобто обслуговувалися тендери, і на тендерах вибрала пов'язана фірма, власне, з керівником цієї структури. Ну, знову ж таки, ніхто там дуже не аналізував, чи це була краща пропозиція, чи були умови заборонені, щоб не було прив'язаних осіб. Там, тобто у нас на той час такого не було. Ну, як нас роблять громадські діячі, значить, є чорне, є біле, сірого немає. Якщо воно трошки сірувати, ми робимо чорним. Якщо воно, в принципі, схильне до відбілювання, ми все одно робимо чорним, щоб заводно не було, щоб всі казки. От, а як це можна було легко виправити? Так? Прийти, поспілкуватися. Якщо є десь неправда, ви вибачитесь. Останній приклад з Романом Насіровим. Людина, яка очолює Державну фіскальну службу, неправильно заповнила декларацію. Ну, будемо як оптимістами, не думати, що це не приховано, а неправильно заповнено. При тому, що знаючи, чим він займався до політики, так? Тобто це інвестиційний банкір. Це для нас з вами там, за 100 тисяч фунтів купити квартиру в Лондоні, це якось складновато. Ну не то, що дуже, але ну, как би, не кожного разу. Так? Для нього це насправді не складно. І показати ці гроші теж не складно. З одного боку, на наше суспільство, виборців ми зараз послухаємо, наше суспільство не готове сприймати, що чиновник може заробляти такі кошти. Навіть банкір. Навіть бізнесмен не має права заробляти такі кошти, бо я живу бідним. Це є дуже велика проблема. Насправді, як би мене хотіло, але багаті люди є.
як би ми не хотіли, але саме багаті люди мають достатньо вільного часу, щоб займатися такою невдячною справою, як політика. Тому що якщо ти в політику йдеш заробляти, ну це неправильно. Тому що ти заробляти можеш, в принципі, тільки на якихось відкатах, схемах і тому подібне. Якщо ти вже себе зреалізував, ти там капець-менеджер, ти крутий, в тебе все в житті склалося. Ти відправив там одну родину на капрі, другу там на Мальдіви, ну, тобто дружину на капрі, дітей на Мальдіви. От. Тобі нема чим зайнятися, ти вийшов, пішов в політику, щоб передати свій там класний досвід в суспільне служіння. Може таке бути, це нормально. І в багатьох розвинутих країнах це якби практикується. Так. От. Це ми знаємо там про там, Берлусконі, які там не мультимільйонери, але далі що-то хімічить на тендерах, ну, тому що звичайно. От. А в нашій країні це тяжко сприймається, це зрозуміло. Але якщо ми хочемо будувати нову політику, а йдемо ще й в блок, який йде під гаслом «Жити по-новому», так, от, то після такої дискусії просто не вийти і не розказати, ну, хлопці, ну, помилився, ну, не буває. Ну, знаєте, це, як оце літав між Лондоном та Києвом, Лондоном та Києвом, і забув, коли я оце воно купляв. Так? От. Ну, і на масу, тобто взагалі ніяке спілкування. Оце небажання спілкуватися, особливо на гострих темах. Воно переважно грає проти політики. А ще є така перепона, наші друзі, журналісти не сказали, але в багатьох політиків, як на обласному рівні, як там на районному рівні, є пул журналістів, з якими вони готові спілкуватися, а є яких вони бояться. От. І це теж дуже така складна ситуація, бо насправді тих, кого вони бояться, вони насправді несуть якусь не ретрансляцію, а певну інтерпретацію, яку, в принципі, заявують думаючи виборець з кучі. Чому їм досить часто вдається уникати таких відвертих розмов? Ну, тому що невелика кількість цього думаючого виборця. Добре, друзі, чи по журналістах ще є питання та позиції? Тоді дякую журналістам, що вжили. От, переходимо до ключової особи, яка в цьому спілкуванні ніби не присутня, але насправді заради якої це все відбувається. Це наш виборець. Прошу. Ну, той вибор це нам десь попорше. Ми хочемо, не так багато політиків, але хочемо, по-перше, журналісти, які передають і відповідують, хочемо отримати чіткі відповіді на наші питання. Навіть коли ми самі питання ще не знаємо, але ми формулювати, але нам є чіткі відповіді. Може, ми не знаємо, що ми спитали, як ти має бути. Друге, наша взагалі, комунікація завжди з політиком пов'язана те, що ми хочемо отримати якесь благо. Це благо може не обов'язково завжди є особисте, це не завжди є гречка, це не завжди є пенсія, це не завжди є інші групи. Це може бути це завжди. Крупа пенсія, класна штука, це прям мене. Це може бути певні соціальні блага. Контракт на армію, зроблена дорога, вступ до НАТО, інше. Тобто, це наше спокійно, ми завжди хочемо робити і отримати щось. Вони нам щось повинні дати. Від свого кишені до кишені бюджету, але ми щось отримати та й маємо. Тобто не знаєш, що пішов. Тобто ця комунікація, в принципі, для нас побудована саме таким часом. Ну, в принципі, не інше, але ну, це комплексно, це такі дві основні, так? Ну, добре, які перепони? Проблем є багато. Як завжди. Так, проблем є багато. Перше, ці критикали, вони започають наші питання відповідати. Ага. Вони починають говорити, коли ми їх питаємо, коли мені пенсію піднімати, вони починають говорити, наприклад, на сході і того, що економічну ситуацію. І вони починають ходити в якісь дуже такі загальні речі, але уникати від відповідати. Друге. Неможливість інколи прямої комунікації. Тобто це класно, далі журналіст поговорить, але от в нього є нормальна, а він там не сидить. Тобто дуже часто важко отримати пряму комунікацію. Тобто не завжди вона їм потрібна, але багатьом виборці хочуть саме прямої комунікації. Хочуть її зустрічі, хочуть ще чогось. Одна ремарка просто. А це хтось з вас пробував балотуватися на місцевих виборах? Це не слава Богу, це дуже класний досвід. Насправді суто політичний, суто як експеримент політичний, так?
Ви знаєте, в цій там досвіді BBC, CNN, вони часто спеціально журналістів відправляють поприймати участь в компанії якоїсь партії. От, ну, там, якогось з операторів, цих технічних інших працівників, які там дуже не світяться, так? От, щоб просто зрозуміти всю купу. Так от, я вам розкажу, що на прямій зустрічі з кандидатами в двора ходять дві категорії людей. Бабушки, при тому всі і на всі. І друга — це місні сумасшедші, які теж ходять всі і на всі. Провокатори — це все решта. Це на початку, розумієте, вони йдуть з якоюсь метою. Дві категорії — бабушки розказати, як все було хорошо, ну, залежить від регіону. От, якщо, значить, Західна Україна, то ну, там є специфіка там, про церкву, про мову, ну, тобто такий отакі заряд. Дуже часто. Хоча соціальні елементи дуже присутні. Дуже присутні. В центральній південній Україні як все було хорошо і як стало плохо. От. І то, ну, тобто, хто там не йде, там, директор заводу в переходах, молодий депутат, там, типу, Надежда округа, який там, не знаю, там, перекривав вхід в хімзавод, щоб його там зупинити, там ще щось, по барабану. Дуже часто технологи розказують, що працюють там такі технології, як там від дверей до дверей. А останнім часом успішність цієї технології постійно падає, тому що люди тупо посилають. Ну, так. Так. Тому отут з питання прямої комунікації я погоджуюся, що це проблема, що вона не пряма. Вже сама якби зараз нам спілкування, так? Тобто фактично ми довіряємо, змушені довіряти політикам і журналістам, так? Тому що вони мають інтерпретувати. О, тобто вони мають нам перекласти на нашу мову те, що ми хочемо почути. Але з іншого боку, зараз елементів прямого спілкування ефективного, ну, по факту, от, і не дуже є. Є соціальні мережі, вони дуже активно працюють з новими політиками, але знову ж таки, ну, є якби два ставлення до соціальних мереж. Так? Соціальні мережі — це от власне, що ви тут можете інтерпретувати все, що ви хочете. Так? От ви можете показувати тільки там себе в найкращій там позиції, там якісь там класні фото, сімейна там ідилія, дрельвани. А то, коли ви там після студії пішли десь там з корішами, от таких диміну, і вас позначили, ви собі просто приховали тихенько, і ніхто це не бачив. Тобто. А іншого боку, це такі, знаєте, там як громадська стіна в громадському місті. Так? Тобто можна написати поему там Шевченка там на стіні, а можна написати набагато лаконічніше слово, і читати будуть і то насправді. І те слово скоріше прочитай, бо воно коротке. От, тому, власне, з непрямою комунікацією, з прямою комунікацією, дуже вітаються знайти якісь формати. От я насправді, навіть от зараз оці всі, чому така затребуваність у цих реаліті-шоу, всі хочуть пощупати політику в реальному житті, в простому житті, ну, тобто, як людина, про те, що ми говорили, так? Імідж і людини, і політика, так? От, а як це зробити? От як дати фул контакт? Ми про Кличка не говоримо, тому що так це може бути небезпечно. Це велике питання, на яке, власне, вам доведеться відповідати впродовж всієї своєї журналістської кар'єри. Бо оця затребуваність, ну, тобто включеність, дуже важливо, чого зараз нас немає. Це, а що, наприклад, дуже класно є в Швейцарії. Там фактично кожна людина — це творець політики. Тобто у них переважна більшість таких значимих питань, вони виносяться на референдум. Притому референдуми проводяться, як, умовно кажучи, наш мікрорайон вирішив там що-то зробити. Так? У нас там є там 1000 там франків швейцарських. Так? І от ми збираємося і там прямим голосуванням вирішуємо, що цього року ми за цю 1000 там робимо дорогу, а цьому каналу тролювання, і опа, нема що робити місцевим політикам, тому що все самі зробили. Так? Але там система теж. Там система передання податків від низу до гори. Тобто у нас ми всі податки сплачуємо в Києві. От, там сидять чоловіки такі жадні, Мінфін називається. І вони такі маленький краник. І вони так кожному так по капельці там накапали, там в Тернопільській області 5 капель, в Донецьку область. Там було 50, тепер там 13, ну такого. А в них навпаки, в них оце все, тобто це те, що в нас зараз намагаються зробити на прямо децентралізації, ми до цього внишились. От, а в нас це все хочуть і зразу. Так? От, так не буває, тому це ще буде довгий процес. Але от в них
дуже багато питань, і чому така от згуртована суспільство. Там були, до речі, помильні випадки. Один швейцарський полковник служив в армії Гітлера. Ну, тобто, реально там фашизував. От, його там не помічено було ні в гонінях євреїв, ще що там. Ну, але він був прихильник цієї великої ідеї, там він, напевно, вихідець з німецького якоїсь родини, тролювання і тому подібне. Але факт фактом, він під час, власне, своєї цієї всієї кар'єри допоміг там рятуватися якісь там невеликі групи хорватів, яких там, як унтерменші, намагалися винищити. Ці хорвати дивним чином опинилися в Швейцарії, на його родинки. Вони вирішили там встановлювати якусь невелику частину цього місцевого містечка, і вони вирішили поставити йому пам'ятник. Ліберальна Європа, звісно, брала. Як це так? Фашисту, пам'ятник в центрі Європи. Ну, Швейцарія почала діяти перша. От. Але там починаються там, дискусії, тиск, тролювання і тому подібне. Ну, значить, там швейцарський цей уряд, їхні президенти, які постійно міняються, зібралися, значить, всі думають, ні, ми так робити не будемо, значить, звертаємося, забороняємо. Містечко подає в суд і виграє суд. За тим положенням, що, що на наших вулицях стоїть, це наше право. Ви, там, зовнішня політика, армія, тренували, молодці, каже, а в нас він буде стояти. І все, досі стоїть. Я не бачив, не розказував. Добре, не пряма комунікація, дуже дякую. Ще є проблема, в принципі, що те, що ми, в принципі, назвали бодраундом, ну, він там колишній регіонал, фіг, я буду з ним взагалі, хочу щось від нього, взагалі не буду з ним комунікувати, зато все вже шлях закритий. Ага. З тим кандидатом, з тим депутатом я вже комунікувати не буду, тому що він колишній генерал, а він колишній юшківець, чи ще хтось. Як ми це можемо сформулювати? Тобто, особисте ставлення, якесь емоційне особисте ставлення, особисте політичне перетворення. Тобто, не знає, як буду комунікувати, як вибитися. Ну, не тільки політичні, не тільки релігійні, особисті ставлення. І тут ми наголошуємо, що негативне, бо особисте позитивне ставлення, це ж хорошо, правда? Точно? Точно. Ні, не точно, але можна. А, окей. Пам'ятаєте цей період, коли Юля ходила в популярному цьому плакаті з зернишками, яка нам є? Ще досі. В українській фауні збираються такі штуки, як юні бабушки. У них досі ці всі плакати висять. Вони свято переконані, що це людина, яка насправді, ну, там, логічно братись, там вона дуже сильна політика. Ну, там, перейти такі перетрубації, таких одиниця в українській політиці. Але адаптуватися до нового вона вже просто не може, тому що, ну, якби, період адаптивності в людському розвитку, ну, він з певним віком закінчується, особливо, якщо складне життя, то цей вік дуже, ну, цей період життя дуже швидко минає. Тобто людина реально починає думати про себе, як, ну, я вже все бачила, все знаю, хто мені тут ще буде щось розказувати. Бо, а такі люди є дуже негативні для країни, яка постійно розвивається. В чому, якби, проблема зараз нашої керівної верхівки, ну, там, на мові, там, особисто думки, так? Ви можете з цим погодитись, можете з цим не погодитись, але з тим, що в час постійних змін вони працюють за готовими лейкалами, та, за готовими якимись схемами і дуже повільно переорієнтовуються на інші формати. Тобто, ну, наприклад, Порошенко. Та, він обставляє себе тільки своїми людьми, так як це робив Ющенко в 2004 році. Не конкурс, не обираємо людей, які мають програму дій, а просто, ну, якби я з тобою по бізнесу справу мав, ти мене не підвів, я тебе підтягаю. Інше питання, ти покажеш себе там на українській посаді чи ні, як ти покажеш і тому подібне. І знову ж таки, якщо ця людина доносить якусь інформацію, це гарантовано цю інформацію я сприймаю. А все, що зовні, це неправильно, тому що це своє джерело інформації, а це не перевірено. Арсеній Петрович, людина, ну, дуже, як це сказати, з суттєвими нарцистичними елементами. Засідання Кабміну часто перетворюється в монологи. Тобто виходить міністр звітувати. Він тільки рот відкриває, а вони розказують, як в нього все неправильно, як треба робити. От. Це часто. От. При тому, що життя било, ну, по голові, по печінках, по всьому, тобто вчило, чувак,
Слухай. Це новий Чечні, мабуть. Напевно. Або куля в лоб такі стали. Добре, ну, всі люди мають помилки, але просто коли люди стоять десь на великому рівні, так, вони апріорі готові до того, що їхні помилки будуть дуже видно. Тому що коли ти стоїш на горі, на тебе дивиться куча народу. Ти там один. От. Тому або краще не ліз, або якщо вже виліз, ну то пробуй якось хоча б там знаходити, хто може гарно поінтерпретувати. Так? Добре. Тоді ще додати, як ви сказали про те, що на горі виліз і так далі. Хотілося б виборець потенційний подивитися на політика. Він бажає вас бачити публічний менеджмент, а не корпоративний менеджмент, з яким йдуть у владу. Тому що з політики собі більше, як ви правильно сказали, це буде багато, більше вільного часу і розуміння того, що треба щось робити, але вони є корпоративними менеджерами, можливо, високоефективними, як Порошенко та як Порошенко, але це не публічні, це абсолютно різні речі. Я би це поставила завданням для політика. Ну, як на мене, завдання для політика, щоб він розумів, що йому треба робити і хто буде допомогти. А ще до переходу, то треба брати до уваги, що наш потенційний виборець, як це не сумно звучить, але це факт, дуже низька правова освіченість і взагалі зацікавленість в тому, що у нас відбувається. Попри те, що ви сказали, що 10% у нас населення і взагалі, що наше населення є заполітизованим, всі ми говоримо, але це тільки говоримо, бо на діях, якщо ми подивимося кількість виборців, яка йде реально голосувати, я скажу по своєму маленькому містечку, 19 тисяч виборців, а голосувати десь лише 1,5 тисячі. На місцевих виборах насправді це досить стандартний показник. Притому не тільки для України, а для розвинутих демократій. Це певний феномен. З одного боку, це влада, яка до тебе найближче, ти найкраще її можеш контролювати. А з іншого боку, от ви запитаєтесь просто виборця, чим займається місцева влада? Краде. Краде? Ні, ну. Краде. Тобто тут от ще один елемент, якої от в нас не то, що не вистачає цієї журналістики, у нас якби виконана система попит та реалізація попиту, та попит пропозиції. От в нас дуже мало аналітичної журналістики. Реально мало. Але аналітичні видання, якщо вони з'являються, вони дуже швидко схоплюються. Чому? Тому що, в принципі, запиту на аналітику, запиту на критичну оцінку інформації справді невеликий. Як це вирішується? Дуже просто. Підняттям суспільного рівня, ну, рівня забезпеченості. Реально політикою, не як шоу, а як процесами, американці, європейці почали цікавитись тоді, коли в них було вже що втратити. Ну, тобто люди почали цікавитись політикою як альтернативою військових конфліктів. Ну, тому що це таке політика? Це узгодження якихось суспільних інтересів. Як раніше узгоджували суспільні інтереси, нормально похвалилися Францію, всім давали, ну, якби там наваляли, забрали все, що їм треба. От, коли вирішили їхати додому, дивитися, тут нормально, ну, давайте ми тут блокируємо. У нас те саме було, так що все нормально. От. Сполучені політичні доцільність існування політичних шоу, які показують політику як шоу. Де можна там, ну, реально посміятися, а мусить навіть поплакати, як він дійсно відповідає. Чудове питання. Та, якщо, як писав ще Сент-Екзюпері, якщо на небі з'являється зірки, значить це комусь потрібно. Значить комусь корисно, щоб політика була таке шоу. Я там кукловод, а тут є ідеалічки, які між цим між собою там борються. Захочу, захочу, пустив шоу на канал, захочу, не пустив. От. І тут навколо цього випливає теж додаткове шоу. Дуже резонне зауваження. І з часом постійно в Україні, якщо все буде розвиватися адекватно, а я все-таки вірю в те, що зараз ситуація робиться не так швидко, але в правильному напрямку, зі зростанням середнього класу в українському розумінні, тобто не в кожній країні середній клас є своє розуміння, буде більше людей, які будуть справді зацікавлені розбиратися в політиці і в політиках. Вони будуть стимулювати розвиток, ну вони вже стимулюють, так? І при тому невідомо, що було перше, чи незалежна преса, яка фактично стала основою інформаційною для двох революцій. От, чи це все-таки середній клас, який ці, ну, якби цю пресу підтримав. При тому, що перший варіант більш можливий, тому що переважна більшість
там і «П'ятий канал», і «Правда», і «Українська правда», і багато інших видань, тих, що мають там певні можливості бути незалежними, ну, в них дуже багато грантових програм. Дуже багато, насправді. Тобто от «Європейська правда», якщо ви знаєте, то це, в принципі, ну, на великий відсоток це за кошти Європейської комісії. От. А ніколи немає доброго. Ну, тобто, ви розумієте, от, ну, якби підполярне світо, та чорного і білого, так? Воно суто от європейська традиція, що от може воно так бути. Фінансові кошти, які правильно кажуть, це теж інструмент для того, що... Впливу. Однозначно. У нас впливає, насправді... Так, у нас це, до нас впливає, в кожного вже буде мічіт. А головне, як ми цим користуємося. Ну, тобто, чи потрібно і тут, в Україні, в Європі чи Сполученим Штатам розвинути суспільство? Однозначно так. Тому що кордон неадекватності від них таким чином відсувається трошки далі. Чи вони в цьому зацікавлені ще з якихось меркантильних інтересів? Ймовірно, тому що ринок в 40 мільйонів покупців чи продавців, ну, це великий шмат. Дешева робоча сила, я вам скажу ще трошки, у нас якби, це буде не дуже велика конкуренція, тому що ну, ті ж самі представники азійських країн працюють більше, їдять менше, і якби, ну, вони явно ефективніші, ну, тобто, конкретно. Тобто ми зараз там говоримо, ми перемагали певний час, тому що у нас ще була дуже хороша освіта. Ну, на загал. Середня освіта в нас вважалася дуже хорошою. Університетська теж непогана. Ну, з тим, як у нас найкращі викладачі почали виїжджати за кордон, бо тут у нас наукова сфера як такої немає, у нас є академія наук, які сидять дуже поважні люди, і, наприклад, на останніх виборах президент Академії наук знову виграв Борис Платон, якому 97 років, і він виграв на 5 років. Ну, тобто ми всі сподіваємося, що він доживе до 105 і продовжить своє життя в статусі керівника Академії наук. Але в мене глобальні сумніви, що в інформаційну добу людина, яка народилася, коли калькулятор був рідкістю, може бути хорошим менеджером. Це справді дуже правильний. Ні, та він взагалі класний дядько. Ну, тобто, чесно кажучи, нам би таких побільше, ну, не вопрос. Але, ну, на жаль, у нас немає. Так, на жаль, у нас немає молодих науковців, але це не тема нашої розмови. Добре, давайте тепер трошки проаналізуємо, що у нас з вами вийшло. По завданнях. Так, виборець хоче чіткі відповіді і отримати благо. При тому, напевно, отримати благо більше, ніж чіткі відповіді часто. Чому? Тому що в нашому розумінні, ну от, ми зараз їдемо Львовом, половина вулиць ремонтується. Все класно, чому? Бо вибори, кандидати, всі працюють. Чи хоче видавати благо політика? Ні, не хоче. Але змушений, бо виборець його буде просити. Він вкладає сюди кошти. Чи не може вкладати сюди свої кошти? Може, але буде дурний, тому що державних коштів є дуже багато. Представити їх як свої дуже легко. Повертати їх теж, в принципі, не складно. Отже, чіткі відповіді. Повністю співпадає з метою журналістів достовірна інформація, так, якісна інформація. В принципі, та інформація мала би давати чіткі відповіді. Але політику треба позитивно вирішити. Ну, ясно. Далі, що ж нас хочуть журналісти? Достовірна інформація відповідає на запит виборців, не дуже відповідає на запит політиків. Ну, тому, власне, виникають певні проблеми, так? Там проплачені опонентами журналісти, там ще щось. Я прийшов на якусь аудиторію, от, а там сидять такі всі акули піра, ми нічого не розуміємо. Нормальне питання про там, мою родину з сімома дітьми ніхто не поставив. Але чому в мене яхта там? Всі питаються, так? От, політики хочуть журналісти ретранслятори, це явно не пов'язується з дотриманням стандартів журналістики, так, тобто подання якісної інформації. Постійна комунікація, в принципі, всіх би цікавила. Але зважаючи на те, що кожен має тут свою мету, якось. Постійність відходить на другий план. Прихильне ставлення журналістів. Тобто, тут дуже, політики дуже правильно сказали. Дуже часто ми, власне, намагаємося, от навіть на шоу, на якихось комунікаціях, політики намагаються подобатись не масовому виборцю,
а конкретним журналістам з конкретними запитами. Оце я розповідав, та, як, наприклад, попередня група в Одесі, ну, вони просто виписали таку мануал, інструкцію, як політику підготуватися до зустрічі з журналістами. Дзвонимо в редакцію, питаємося, хто там, типу, Петро Іванович, чи він сьогодні вільний, о, чи могли б ми з ними зустрітись в ресторані, за наш кошт, звісно. От. Якщо до наш кошти, якісь там фограти, то стільки можливо. Але написати не факт. Ми ж не будемо писати про все, що відбувалося в ресторані. Тобто ми бачимо, що в цьому процесі комунікації дуже багато підводних рифів, хоча ключовий момент в усіх нібито, так? Максимальна кількість якісної інформації. Просто питання якості тут вже під кожним розділом. В кожному акторі цієї комунікації воно трошки інше. З переконами. Виборці вважають, що політики не хочуть говорити по темі. Так? Журналісти підтверджують це, що дуже часто політики взагалі не хочуть спілкуватися. Ну, їм там набагато легше. Унікальна ситуація була. Ну, як унікальна в Києві, а унікальна з тих часів була. Я супроводжую політичні процеси, але, я думаю, дуже популярна штука. Наслід удару йшла, удар злив округ на попередніх виборах під командою Чернівецького і виставили на окрузі завідуючого дитячого садочка. Ну, там, досить таку акуратну, красиву жіночку і тому подібне. Ну, для проформи заліпили неї, ну, якби це, помітили територію, тобто там, бордів трошки було, ще нормально. Ну, але оскільки не вона мала виграти, їй дали нормальну суму коштів і сказали, поїдь на 2 тижні відпочинку. Ну, саме як ти в компанії, тобто 2 заражальних тижні, а нас все в українці робиться в останню ніч, так? О, ну, то 2 тижні це був така накачка, там всі все заліплюють, зранку здирають, потім знову наліплюють, ну, в общем, такі драка, Тетя приїжджає, повертається, вона виграла. Що виграла? Ну, бренд зробила. Ну, реально, просто, якщо тоді була теж дуже мала компанія, вона під президентські вибори робилася, всі ж вимагали при вибори в Київську міську раду, от, і всі забули, що якби, от, мають бути вибори. Переважно більшість виборців прийшло голосувати за Порошенка в один тур. Вони приходять, і вони 4 якихось бюлетені, а вони такі, опа, ну, значить, треба ще за мене голосувати, ну, це куди, що? Треба ще проголосувати за партію, за кого, якогось чувака по мажоритарці. Якби, четвертий. Тобто це була паніка просто. Ви побачили цих бабус, вони читають прізвище, вони не розуміють, що це. О, але слава Богу, що там було жирним так написано «Удар». Правда, на деяких округах ще були кандидати, які працювали в фірмі «Удар». Були, значить, спортклуб «Удар». Ну, тобто, так іде, що там 4 удари, а ти попробуй їх розбереш, так? Ну, це вже технологія. Але, значить, тоді приїжджає на депутат. Чувак реально вклав гроші, потім двічі. А він не депутат. Ну, її викликають, кажуть, слухай, а процедури ще як-то немає, то що наступні вибори, там ще щось. Її викликають, а вона чесно каже, аж працювала, вона виграла. Що це? Зараз, здається, знову відкличка повторюється. Так що тут от весь процес, ну, тобто, насправді, за відсутності якісної інформації, особливо її важко здобути в короткий період часу, вибори – це рулетка. Ти не знаєш, що вистрілить в остаточному форматі. Ми знаємо, що стріляють великі бренди, так? Тому якщо там вибирати, з ким спілкуватися, ну, тобто, от вас куча там депутатів, так? От про когось там би хотілося б щось написати так, щоб справді зрозуміти, що це за людина, ну, легше, так? Тому що ті, хто на місцях там відомо, але, наприклад, в ту ж саму обласну раду, то часто приїжджають, теж парашутісти з Києва приїжджають, так? От. Я пам'ятаю, коли були ці вибори між ну, вибори черговий раз Кучми, ну, тобто куча людей просто йшло голосувати за нього. Або та, ще один такий цікавий момент, і перейдемо до другого завдання, чи в нас вже зараз перерва дівчата? Перерва. Ну, тоді перед перервою ще коротенький типу, спогад з житті агітатора. Це, до речі, найкраща робота в партійній кар'єрі, коли ти вже там в штабі працюєш, там якісь технології, це все не, ну, опосередковано. А так ти прямо з бою працюєш. В общем, вибори 2004 року, Волинь, кордон з Білорусю, ми, типу, там, агітатори за Віктора Андрійовича. От, а у нас виписана інструкція, спочатку там 15 хвилин там, травити якусь тюльку, там, ну, там,
свікла колосіться, там ще що. Це виявити довіру, а далі починаєте якби, з людьми говорити вже по темі. Ну, там, наведяще питання, за кого будете голосувати, от. А що це нам може коштувати, не менше. От. Ми насправді заходимо, така акуратна українська хатка, село наполовину поділене, частина в Білорусі, частина в Україні, вже дві адміністративних частини, тобто одне і друге вже якось по собі називаються. От. Я вже навіть назву не пам'ятаю. Заходимо ми. Сиді така акуратна бабусінка така, дідусь десь на городі, вона там біля нас там порається, вона там люди зайшли, глуш таку, ж радість, ось що ж там, молоді студенти теж там. От. Ну, ми з нею спілкуємося, потім тралівалі, доходить час чем. Ну, треба вже питати, за кого нам буде голосувати. Ну, ми до неї так кажемо. За кого ж, ну, підете на вибори? Вона так, так ми ж недавно ходили. Ну, добре, можете. Час повільно подався, так. Ліс. Така. Як? За кого будете голосувати? А чому ви питаєтесь? Ми поняли, що вже щось не то. Ну, як ви наші одразу, або посилаєте, або відповідаєте. Ну, так просто там, от, там працюємо, може, ми вам щось цікаве розкажемо. Все-таки з Києва приїхали, теж ж от в таку дорогу їхали спеціально, щоб вам правду розказати. От. Ну, так за кого голосувати? А за того самого. Так Кучма ж не йде. Вона каже, на якого Кучма? Ми за Лукашенка голосували. Так що люди реально ходили на вибори туди, їх ніхто. Ну, зрозумієте виборчу комісію, коли приходить бабуся, вона кілометрів три по цьому селі топала. Її розчаровувати, що вона не на ті вибори прийшла. Ну так бабуся і голосувала і за Лукашенка, і за Ющенка. Ну пообіцяла, що в Україні за Ющенка. О, після перерви ми з вами спробуємо на основі цих всіх наших напрацювань знову таки в групах виписати інструкції політикам. Інструкція ролі поміняє. Давай по колу просто. От виборці тепер будуть політиками. Мрія житті просто. Я. От, ви ж знаєте, як це, так? Журналісти будуть виборцями. О, ні, політики попробуємо. А політики попробують виписати. Так. Хто тут президент? Я не пам'ятаю. На сьогодні я в ролі розподіляю. Ми щось придумаємо, щоб вони теж виборцями були. Не переживай. Отже, ви політики. Інструкція. Що треба зробити, щоб сподобатись виборцям? Так. Виборці. Так? Як треба вибирати політиків? Журналістам тема нашої розповіді, як зібрати максимально повну інформацію про політику. Тобто, які питання, де шукати, і тому похоже, наскільки встигнеться. Хорошо? Зараз ми поки це відкладаємо, будемо перерву для того, щоб поспілкуватися, подумати. Дуже дякую вам за першу частину роботи, ще попрацюємо. Відповідно, завдання. Фактично створити інструкцію, так? Як комунікувати, як обирати, і як подавати максимально зважену і професійну інформацію. Я теж думаю, що хвилин 15 нам на це буде достатньо, так? Щоб ми змогли з вами ще поспілкуватися і, можливо, ще й пограти, трошки поінсценізувати. Бо ми з вами першу частину так досить активно проговорили. Реально більш активніше, ніж з групою на сході, на півдні. Тому подивимося, може в нас буде тільки по інструкціях. Але це дуже важливий елемент, тому що навіть для себе структуризувати систему покроковості, збуття інформації чи її подачі дуже корисно, бо в хаосі, в швидкому процесі виборів особливо за такий короткий час, просто до таких базових речей у вас не буде можливості повертатися. Тому користуйтеся уникальною можливістю. Отже, час пішов, 15 хвилин, з вас інструкції. З тим, хто йде на вибори. Дуже правильно, починати треба з основи. Отже, перший пункт, вивчити список, так? Другий пункт – це повернення політичної пам'яті. То ознайомитися з тим, де були ці люди 10 років тому, чи не були вони там комуністи.
активістами партії регіонів і зараз з біографією людини, має вона освіту, не має вона освіти, де вона працювала і інші. Третє – це познайомитися з програмою і вставити її з власними поглядами, ідеями і цінностями. Четверте – критично мислити. Спробувати знайти мотивацію і мотивацію кандидата, який треба дати, чому він тут іде, і застосувати його фінансування. В першу чергу його фінансування виборчої кампанії, як він заробляє життя. Чи можливо його хтось там лобіює і платить йому за те, що він має участь. Далі спілкувати за ЗМІ і групи експертів саме на той час фактичним речам. Сьомий пункт і останній пункт, ми так вирішили, що зараз можна промоніторити соціальні мережі кандидата, спробувати з ним зв'язатися, тобто напряму, наскільки буде це дала комунікація, як він буде реагувати на те, що ви якось там спробуєте з ним вийти на контакт. Чудово. Обов'язково. Можна вивчити, а потім подумати, та ну його, так? От, стільки часу піде в пісок. Дякую. Чи колеги з інших груп є якісь застереження, зауваження, питання? Це не є таємницею, тому якщо справді були якісь справи, прокуратура має повідомити. Єдиний нюанс, що формально вони це мають зробити за 10 днів. Реально шанси, що воно прийде, якщо прийде після виборів і не відмазка. Тобто, що, на жаль, ця справа десь далеко, ми її ще досі шукаємо, і ми вам її такі там розкажемо, але колись і якось, такий варіант можливий насправді. І тут дуже важливо залучати власне ресурс. Ви пам'ятаєте, та є партії опонентів, яких можна залучати. Є незалежні ЗМІ, які, в принципі, ну, скажімо так, громадські активісти, так. От. Дивіться, дуже резонне зауваження, що насправді, в принципі, правдиву інформацію отримати дуже важко. Так, це складний процес. Але якщо вже набити руку, та, ну, тобто. Там Дмитро Гнап чи там Олекса Шелецький, коли вони починали своє розслідування та створювали наші гроші, слідство інфо, їм все було дуже складно. Я пам'ятаю там перші кроки Олекси, коли він знову ж таки там за сприяння грантів і тому подібне формував цей процес. От, ну це було там в капці. Зараз вже насправді це в нього, ну це вже йде на потік, та тобто він. І в нього просто людей не вистачає. Та? Тобто там, кожних там, буквально півроку в нього на сайті друзі, відгукніться, поможіть там, в форматі такого. Та? От, потрібні журналісти, тому що матеріалу дуже багато, його просто треба ну, нормально подавати, інтерпретувати. Та? Тобто, тому що є там, відкриті дані, куча матеріалів, документів, звести це все в одну статтю так, щоб ну, якби ви та, знаєте, що в період кліпової свідомості раніше люди захоплювалися кількістю сторінок. Так, і намагалися все прочитати, це було там вияв шляхетності. Так? А тепер вияв шляхетності це вмістити там всю книжку так? В Twitter повідомлення. От так. Дивіться, дуже важливий елемент для виборців це рейтингування. Як самим створити рейтинг тих, хто мені найбільш близький, і я починаю по них шукати і на них найбільше звертаю увагу,
Тому що насправді в цій кампанії, навіть ну, там, на рівні містечка, скоріш за все, буде партій з 50, з яких частина буде просто технічні проекти. Якщо по них всіх пробувати інформацію шукати, це буде просто капець як неефективно і витрата часу. Так? Тобто рейтингування ми реально спробуємо для себе оцінити, як виборці і, власне, як і журналісти, пріоритетність. Так? Тобто ми розуміємо, що от ці мають шанс. І я би теж і журналістам, і виборцям дуже би радив не зачаровуватися. Нас дуже часто ми любимо створювати, шукати простий шлях замість правильного. Тобто ми віримо в якусь там політичну силу тільки тому, що вона от раніше вона там не була відома, от, чи була відома в якомусь конкретному регіоні, і в цьому регіоні в неї, в принципі, не те, щоб не вийшло. От, і тут опа, ми не розбираючись, хто люди з цієї політичної сили, в принципі, готові її підтримувати тільки тому, що на фоні інших вона виглядає класно. І тут, якби, журналісти — це так само виборці, такі, які так само будуть робити вибір, які так само будуть йти. І дуже часто ми стаємо заручниками того, що відстороненість аналізу в цій інформації відходить на другий план. Ми, захопивши самі, починаємо захоплювати інших. І дуже багато моментів, коли я пам'ятаю, я працював регіональним керівником по кількома областям в партії «Наша Україна», у нас був так званий дружній пул журналістів. І це не були люди, які там стояли на зарплату, були такі. Але це були люди, які от реально повірили в те, що зараз потрібна там в Україні потрібна двопартійна система. Партія нового і партія стара. Ну там, умовно кажучи, комуністи регіонали всі разом, і там всі демократи всі разом. Ну, аналог типу Сполучених Штатів. Спрощення. От. І вони дуже часто закривали очі, намагалися не помічати те, що в принципі різниці між цими двома таборами було не дуже-то й багато. І люди і там були, ну, і хороші, демократичними, звісно, більше. Але і такі, які би в принципі в цьому таборі би не мало бути. От. Але діяти за принципом, та це козел, це наш козел, тому ми його типу, якби там будемо охороняти. Це принцип банди, але це не принцип політики. Ну, він не може бути принципом політики. Так? Тобто от зараз, незважаючи на те, що нам може подобатися якась політична сила, не подобатися якась політична сила, ми можемо бачити в ній зародки якогось нового майбутньому політичного творення, бо без зміни власне правил по формуванню партії, фінансуванню партії, комунікації партії з виборцями, у нас нових партій так і не буде. Тому спочатку міняються правила, а тоді міняються під ці правила гравці насправді. Ну, тобто гравці самі змушені мінятися. Нам головне не впасти в цикл, коли ми ставимо постійно на менше зло. Ну, у нас, на жаль, переважно так і відбувається. Ми не прагнемо, щоб було добро, а ми так, себе переконуємо, що ну, менше зло — це теж варіант. Вибір в кожного особистий. В принципі, дуже гарно була виписана інструкція. Я пам'ятаю, коли засновувалася команда «Чесно», коли запускався проект, там було дуже багато власне, проблем з аналітичною частиною. Якщо ви пам'ятаєте, в 2012 році вони дуже пізно видали свої матеріали. Фактично, вони в 2012 році, за два тижні перед виборами, вони тільки з'явилися. Остаточно там, хто там корупціонер, хто не корупціонер, в кого є там претензії. От. Мало де вдалося донести цю інформацію до виборців. В Києві вдалося. І тому в Києві переважно регіонали не прийшли, хоча засипали гречкою не менше, ніж в інших. Ну, тоді, да, і гречкою тоді була. В общем, засипали цими крупами пенсії, да, направо і наліво. Але в Києві майже ну, тобто не прийшли. Там були досить серйозні такі ситуації. Чому? Бо ця інформація була вчасно донесена. Наше завдання як виборців їх вчасно цю інформацію знайти. Це складно. Особливо складно, ми фактично тільки станом на 1 жовтня будемо знати перелік, хто прийме участь у виборах, тому що 31-го тільки подається остаточний перелік кандидатів. Так?
От, а сама система це взагалі унікальна. Так? Тобто у нас зараз унікальна виборча система, яка нам передбачає вивчати не лише можливості перемогти конкретного політика на даному окрузі, а наскільки він встиг запригнути в потяг, який на цьому, в цьому місті має шанси прийти до кінця. От, бо фактично партійна мажоритарка, яка буде, от, вона дуже серйозно підірве легітимність виборів, особливо на місцевому рівні. До речі, про це на каві перерві з колегами говорили. Коли відомі політики, які пішли по невідомих партіях або по малих партіях, які не наберуть, переможуть у своїх округах і не потраплять до Верховної Ради. Коли ми це говорили нашим депутатам з Верховної Ради, вони визнавали, що це проблема, але це в дрібниці в порівнянні з тим, що як ми по-новому проведемо ці вибори. Менше з тим, дякую виборцям. Якщо би кожен виборця поставити вибори, ми би ставили якісний продукт. Ключовим партнером виборців в отриманні інформації, як це власне і говорилося, є журналісти, так? От, так, яка ж інструкція, що журналістам треба знайти, написати про кандидатів, так? Щоб дати максимальну інформацію нашим виборцям. І одразу слухаємо порівняння, чи на всі питання виборців журналісти дадуть відповідь. Власне, коли як зібрати журналістів? Супер. Ну, зокрема, можна використати офіційні джерела, то це вже автобіографія, можна якась політична сила, можна розповісти інформацію про кандидата. Плюс є якісь різні реєстри, які можна перевірити. Супер. Далі можна звернутися до громадських організацій, які також можуть мати якусь інформацію вже негативного характеру на нас. Переважно негативно, вже позитивно не збирають. Нас взагалі немає в нашій культурі звички дякувати. Тобто, от ви коли поїдете за кордон, ну я думаю, що часто так бувало, от в них там комунікація відбувається постійно через дякую. Ну, тобто, ти там град дав гроші, тобі продавець дякую, забрав, та тобі дає, ти йому дякую. От, а тобто, от на такому побутовому рівні та, нас стимулюється те, що тобто, там, ми вдячні за те, що ми є один в одному. А в нас ми конфесіонці тільки непогано. Хороше, воно і так робиться. Ну, це як належить. Перепрошую. Та, тому як від громадських організацій хорошого ви можете отримати тільки тоді, коли цю громадську організацію цей політик заснував. Mm-hmm. О, да, це Бог. Так, прошу. Ну, далі переходимо до конкурентів. Mm-hmm. Можна достатньо багато інформації. О, да. Далі діло журналіста перевірити достовірність. Далі можна проводитися до самим політичним кандидатом. Можна задати йому свої питання, він розкаже свою сторону. Запит самого суспільства на того політика, якого потрібно
тому що люди зазвичай висувають критерії, які вони мають бути, якого вони потребують насправді. Тобто ми користуємося соціологічними певними опитуваннями для того, щоб виставити тут самостійно питати там фокус-групу якось. І тоді він буде бачити портрет потенційний того політика, якого потребує суспільство. Дуже якби цікава пропозиція. Ви знаєте, що якщо аналізувати 2008-2009 рік, кінець 2008-2009 рік, то Янукович – це якраз класично той політик, якого потребувало суспільство в той час. От всі опитування того часу дають відповідь на питання, кого ви хочете бачити керівником держави, зважаючи на бедлам у цих помаранчевих карманах, і всі писали сильну руку, яка об'єднає суспільство, через силу поведе його туди, куди треба. От. Тому тут, от, власне, дуже правильно, але це десь, я побачив, те, що ми з вами говорили, досить часто, навіть розуміючи, чого хоче суспільство в своїй масі, можливо, є зміст не вестися за потребами, а формувати запит на краще. Бо зараз є певні штампи, ми про це теж говорили в першій частині, є ярлики. Політики – це казнокради, це моральні покручі, які йдуть тільки через те, що там вони вже мають схеми, їм треба там отримати недоторканість, так? Або як знають, як ці схеми зробити, йдуть їх туди реалізовувати. От поки в суспільстві пануватиме такий штамп, поки ми не будемо пропагувати там унікальні випадки, коли політики – це служіння, так? Це управління – це якась якість, то, в принципі, нас цей штамп буде далі панувати. Аналогічно в місцевих виборах, ми, принаймні, ті соціологічні опитування чи фокус-групи, переважна більшість усередньої думки про що потрібно людям, це про те, що говорили наші виборці в першій частині, та, це якісь матеріальні блага, вирішення конкретних питань. Притому конкретних питань конкретного округу, конкретного двора. О, тобто не створення механізмів, щоб я це міг вирішувати сам, і мені ніхто в цьому напрямку не потрібен. Так? Тобто дайте мені вудку, а не рибу. А дайте мені рибу, і мене би, в принципі... Як знаєте, це набагато краще працює. Що саме? Коли ми просто, як керівник громадської організації, ми започатковували проєкт, як на себе подивитися, як люди будуть реагувати. Наприклад, ходила там група людей, постійно скаржила, що ми погано дуже потрібні. Ну, дійсно, зруйноване, там немає дитячого майданчика і т.д. і т.п. Там ще кілька нас, керівників громадських організацій. Ми зібрали людей і запропонували їм, давайте ми облаштуємо цей майданчик. От ми знаємо, де взяти скати постійно. Звісно, це не екологічно. Ну, але це прикольно. І що є тоді? О, потім хтось стало з маси людей і сказав, о, а в мене є парк. А третій каже, я можу лавочки зробити. А четвертий каже, в мене якраз вже попрацюємо, ми тут закатаємо. Ми зібралися, все зробили. Тобто, насправді, людей вам якісь маленькі пошти показати, що можна зробити, і дивився, вони за два місяці собі упорядкували. Ну, так. Справді, це працює, просто може це треба якось шити. Власне, що позитивне зараження теж працює, просто над ним треба більше працювати, ніж на негативним зараженням. Бо негативне зараження, умовно кажучи, пускаємо тему, що всі політики казнокради, і ми знаходимо 10 тисяч свідчень цього. Та, тобто всі політики запускають руки в бюджет, і ми якби, і по всіх можна там знайти, по кому нема, то придумати та, от схему, як це все працює. А от реально спонукати навіть до цього аналізу та, виборцями списків, ну, це робота, це треба вчити, це треба підживлювати, це треба заохочувати. От, а, ну, дорослі – це маленькі діти. Тобто великі діти. Щось я запитував? Всі ми діти. Скажемо так. Якщо ви дитя, кожного разу, коли воно розливаєте, кажете, ти розтелепа, він буде далі розливати. Коли ви будете помічати, коли він не розливає і заохочувати це, він перестане це робити. Ну, звісно, якщо немає якихось фізичних обумовлень цього розливання. Так? Аналогічно і, в принципі, в дорослих людях. Коли ми постійно політикам кажемо, що всі політики – мудаки. Парадигма нашого суспільства – це мені хтось щось винен, а я нікому нічого. І при тому, що найбільше шкода, що нібито совок підступає, але для багатьох, навіть молодих людей, держава – це, типу, ну, їм що-то винен.
я сплачую податки, відповідно, ви мені що там викликаєте. Я не проконтролюю, як ці податки витрачаються. Тобто я не виконую свою функцію. Ми можемо громадяни, в принципі, це контролер цієї ефективності держави. Якщо ми не виконуємо свою функцію, ну, то чи держава буде виконувати? Особливо, якщо і так без нас, в принципі, дуже прикольно. Але ми трошки відхилилися від теми. Дякую нашим журналістам. Чи є в кого ще доповнення? Прошу. В контексті цієї виборчої кампанії ми, оскільки ми дуже коротко, ми не можемо ніяк використовуватися позитивним відповідом. Ні виборці, ні журналісти протягом 3 тижнів, які виділяються на редакційну роботу, це все неможливо за цей час зробити правильно цю позитивну мотивацію. Можливо, виконати дійсно хороше, проаналізувати цих кандидатів. Законодавець апріорі поставив і виборців, і журналістів такі умови, коли вони можуть залишитися лише на менші злоти. Тобто вибирати тих найбільших помітків, грубо кажучи, і їх валити. Ну це реально це лише менше злоти. Ну, на жаль, просто поки що немає передумов для того, щоб робити щось добре, а не робити менше злоти. Пояснюю, погоджуюсь. Ну, якби і тактика дуже проста. Для влади створюєш такі умови, щоб, в принципі, позитивне поживлення було дуже важко здійснювати. Це не масонська змова, це просто, ну, щоб система не мінялась, створюємо умови так, щоб її поміняти було неможливо, правильно? Тобто, пишемо закони класні, хороші і тому подібне, а їх не виконуємо. Як, наприклад, з реформою Генеральної прокуратури, так? З квітня вона в нас мала бути нова, переклали на липень, вона в нас мала бути нова, досі її нової немає. От, всі розказують, як важко себе реформувати. Ну, так давайте, хай вас реформують хтось інший. Не хочемо, ми самі будемо себе реформувати. От, єдиний нюанс, який би одразу хотілося наголосити, а мочити тільки, є великі шанси, що прийде не менше зло, а те саме більше зло, але тихіше. Ну, от, умовно кажучи, Березенко, Корман, так, в Чернігові, що з них менше зло? Не зрозуміло. От, ну, власне, так. Тобто, а чому Корбана він більше спалився? Просто його ще частина влади мочила. Тобто його і суспільство мочили, і частина влади мочила, в результаті Березенка, яка влада не мочила, мочила тільки суспільство, він виграв. Ну, якщо там не враховувати елемент адмінресурсу. Окей, так? Тому в даному випадку не може бути не підживлення позитивного ніколи. Навіть в короткий час треба розуміти, що хтось більше відкрив списки раніше. Це теж треба писати. Хтось виклав декларації, хоча цього там, ну, не вимагає законодавства, от викласти договорів, так? От, це треба писати. Тобто, підживлюємо і позитиви також. Мала кампанія, не всі це помітять, але це треба робити, якщо ми хочемо побудувати суспільство довіри, а не взаємопоїдання. Якщо ми говоримо тільки, що цей мудак, цей мудак, цей мудак, цей корупціонер, в цього там 4 дружини, і одна про одну не знає, не всі про це знають, та, і живуть в одному будинку. От, в банального виборця, та, який просто відкриває сайт, читає оце та вета все. То я вона на такі вибори ходити. Каже там. Вона Брієнка на цьому фоні виглядає просто Божим пам'ятником. О, та він вже помер. Тому за нього проголосувати не вдасться. Я не йду на вибори. І ми маємо, коли там з 19 тисяч виборців на вибори приходить там 4 тисячі, з яких за діючого мера голосує там, ну, менше 1,5. Та. От. Тому в даному випадку ключова ще момент журналіста. Стимулювати політичну активність. Бо ніколи не буде запиту на аналітичний матеріал, якщо ми самі його не будемо проштовхувати. Це мега склад. Але ну, ви, напевно, сюди приїхали не отримати прості там якісь рішення. Та? От. І наша з вами розмова, бо ми говоримо, в принципі, про достатньо прості і зрозумілі речі, ключовою метою є мобілізація на те, щоб спробувати зробити по-іншому. Спробувати зробити так, якби ми хотіли, щоб суспільство все-таки трошки помінялося навіть в процесі цих коротких виборів, цих незрозумілих умов, яких нас заграли ті самі політики. От. Бо якщо ми тут, нам треба ще щось, крім того, що в нас вже є. Так? Тобто ми хочемо трошки більше. Це єдине, що мотивує людей, в принципі, рухатися. Так? Якщо за теорією Дарвіна мавпі б не хотілося там смачнішого банана, то вона б не злізла з дерева і не замахнулася б палицею. Так? Тому нас стимулює постійне бажання чогось більшого. Але бажання чогось більшого в негативі ніколи не буває. Тому, коли ми критично відкриваємо корупціонерів, ми маємо фіксувати і позитивні речі, яких або раніше не було, або які просто виділяються на фоні інших. Ну, там, умовно кажучи, партія Н
взяла і показала в себе на сайті всі свої фінанси партії. Цього не вимагає законодавство, ні виборчі, ні яке, але вони показали. Ми там перевірили, ну, якби, може це і не досконалий механізм, можна було би краще, але вони лапочки, ми про це теж написали. Може там якоїсь там невеличкої замітки, може там десь далеко, але принаймні для себе і для тих виборців, які критично оцінюють, ми цю галочку позитиву зробили, так? От. Но правда є правда. Якщо людина прокралася, якщо людина забрехалася, якщо людина скаче по партіям, не сказати про це журналіст не має права. Дякую. Та ми так не подякували журналістам. Подякували журналістам. Ну і політики. Як спілкування політиків з журналістами зробити ефективно? Ми вирішили не скористатися тими засадами, які вже існують, а не користатися новими, бо малий термін виборів. Пояснимо зразу, чого так вирішили балотуватися і вийти до виборів. Ми фактично будемо будувати імідж хорошого сім'янина, християнина і те, що ми є активним громадським суспільному житті, так як ці там три риси. Сьогодні переважають суспільстві на Західі України тим більше. Ми будемо будувати собі хороший імідж за допомогою підтримки пізнаваних осіб, які будуть публічно виражати нам підтримку. Ми також будемо будувати хорошу комунікацію з своїми власними виборцями через там, публічні зустрічі, на які будуть приходити ці дві категорії людей, бабушки і ряжені. І будемо стимулювати роботу своєї приймальні свого штабу, щоб люди могли приходити і звертатися до політики своїх побуваннях. Ми будемо будувати імідж і комунікацію з людьми. Тобто на програму можна сильно не цитуватися. Але треба. Тобто це не сильно. Програма в наших умовах це насправді досить це атрибут. Тобто вимога законодавства, але насправді от. А що західних політиків такого? Немає. При тому, що ну, якби, країна від країни різниця, але я був під час виборів в шведській Рейхстаг. Ну, в них там досить цікава система, ти можеш вибирати, не можеш балотуватися на національний рівень чи регіональний рівень. І партія там визначає, та, пропонує тобі, ти можеш там очолити список на регіональному рівні, при тому, що в них відкриті списки, то що ти очолиш список, нічого не гарантує. Тобто, ти можеш там бути номером один, висіти на всіх бордах. Якщо там є місцевий там, протестантський священник, якого поважають в цій окрузі, в нього всі шанси тебе перемогти, якщо він член твоєї партії. Бо вони вибирають, ну, банальний принцип відкритих списків, ти вибираєш не лише партію, а й людину в партії ставиш ці, людину в цьому порядку. Так от, ключова дискусія була, права-ліва коаліція, все, ну як права-ліва, в них там зараз правий центр, лівий центр. Тому що крайніх правих і крайніх лівих майже немає. Вони там в невеликій кількості тільки для устрашення. От. Так от, ключова дискусія у нас, в яку були включені всі прошарки населення, про рівні податку і напрямки їх спрямування. Тобто, праві говорять, податків менше, бо утримувати неефективних членів суспільства. Ну, тобто стимулювати неефективність – це неправильно. Старші люди, які нас там виховували, там, мігранти, які приїхали до нас, шукаючи притулку, ми ж країна соціального достатку, треба їх там забезпечувати. При тому, переважно, не хитовиця, дискусія от десь триває в тому от в контексті. Та? Тобто вони шукають певні елементи, там може бути елемент там, прав меншин, може бути елемент, ну, знову ж таки, міграції, може бути елемент екологічний, в залежності від регіону. Але оця дискусія. І суспільство от реально оцінює по політикам. Тобто, у мене там чорна полоса в житті, я погано живу, я проголосував за лівих, тому що є шанс, що мене держава підтримує. Я типу нормально, там в мене бізнес пішов, все класно, я голосую за правих. І в них оця середина перетікає. Є стійкі електорат, а оця середина робить, хто перемагає, при тому перемагає переважно з невеликим відривом. От, тому насправді і колись і в нас буде такого рівня дискусія. Ну, тому що коли на місцевих виборах ключові гасла, типу, там, запровадимо контрактну армію чи там ліквідуємо тарифи, ну ви самі розумієте, що ці борди чи ці програми відіграють
суто церемоніальне значення, а ми з вами нащадки візантійської культури, де дуже важливі ці всі показухи. Тобто, якщо там виходить там священник, він там має бути вдягнений такий, щоб все зрозуміло, от він слуга Бога. Тобто ніхто поруч не має стояти взагалі поруч такий. Ви думаєте, що це зовні нав'язані? Для росії це нав'язані 100%. Чому я думаю, що це зовні нав'язані? Я думаю, це мені я кажу. Чи ви не думаєте, що це нав'язане зовні? Ну, це історично так склалося, але насправді, якщо до цього є схильність, от, бо, ну, там, дух протестантизму, та, спрощення. Всі церкви спочатку були пафосні. Ну, тому що людина мала боятися Бога. Протестанти зробили так, ну, добре чи погано, то, якби ми зараз не в теологію бавимося, але вони зробили Бога партнером. Тобто, якщо я працюю нормально, в мене все буде хорошо. От. І при цьому ці всі там пафосні речі там, на спові, там, індульгенцію купити, це вже не працює. Якщо я пашу, значить я і там буду жити хорошо. Ментально люди своєю працею дійшли до того, що все залежить більше від нас, хоча дуже важлива ціннісна основа, на якій ми працюємо. Так? От. Ми досі згоджуємося, і в цьому велика якби, спадковість того, що там ми хрестилися в Візантії, ми жили в Радянському Союзі, де церемоніальність, ці всі там перші секретарі, куча орденів, та, що лацкан не вистачало, це все працювало. Тобто ти приходиш, викладаєш ордени на стіл, і тобі там офіціанти підходять перші. Це все працювало, але і зараз працює. Зараз, коли ви заходите в районне кафе, та, і з вами чувак, який має ксіву Генеральної прокуратури, ну, скоріш за все, вас, з вас не то, що чоловік не будемо, а з вас, вас порахувати забудуть. От, і, ну, це реальність, ну, це, на жаль, реальність. Ми з цим, ми до цього менш схильні, ніж Росія, і не тому, що ми такі, скоріш за все, а тому, що у нас більш конкурентне середовище. Ми звикли жити на от хуторах своєю роботою, своєю працею, здобувати разом. А в Західній Україні є такий філософ Шанкевич, він порівняв Східну і Західну Україну. От в Західній Україні чи колективна робота була, оці всі толоки, там маслосоюз, просвіти і тому подібне, була схильність до великої громадської роботи. І тому в нас громадянське суспільство, партійне активне, в Західній Україні куди серйозніше розвинуто, ніж на Східній Центральній Україні. Тому що там це все там кнехтю. От. Ну і плюс там зайвих 30 років радянської влади, вона, звісно, нікуди не ділася. Тому, власне, дуже, ну, нам, щоб поміняти людей, дуже часто треба спочатку міняти правила. Чому ми так билися за відкриті списки? Чи це б гарантувало, що в Верховну Раду там попадуть переважно класні люди? Ні, це гарантувало, що в Верховну Раду попадуть Володі Парасюки, козаки Гаврилюки, ті, яких якби, народ хаває, так? От, але це був би вибір конкретної людини в конкретній команді. І команда би несла відповідь за те, що вона таких людей повибирала, так? І людина би несла відповідь за те, що вона голосувала. От, і виключається елемент мажоритарки, який спрямований на ключове виконання бажання виборця. Зробіть мені щось, я може за вас колись проголосую. Так? О, чи взагалі ні там відкриті реєстри власності, яких тепер там, з 5 жовтня по прізвищу можна буде знайти принаймні власників нерухомого майна, так? Де її там саботує цей напрямок, мало би ще можна було б шукати ще за номерами автомобілів. Ні там відкрите фінансування партій, ні ілюстрація, ніщо не є унікальним рішенням, яке зробить політику краще. Політику в Швеції, Британії, в Сполучених Штатах постійно роблять кращим щоденна робота кучі народу, в першу чергу журналістів, які постійно піднімають рівень вимог до політики. Тобто, якщо в Сполучених Штатах кінця 19 століття політику достатньо було мати хорошу плантацію, де там працювала там енна кількість людей, в залежності від там частини держави рабів або не зовсім, так? От, і про нього би писали там місцеві журналісти, фоткали, ну, тому що уважаємо чоловік, то зараз йому реально треба якісь програми. Йому треба там
говорити про якийсь розвиток там IT, там якихось рішень. Дискусія в суспільстві між двома ключовими партіями ведеться навколо медичної реформи. Я мрію жити в такому суспільстві. У нас, коли ти приходиш, ну, по-перше, у нас є такі, перепрошую за правильний термін, фуфлові комітети, куди ніхто не заходить. Там комітет молоді, комітет культури, комітет у справах медицини. Ну, медицина трошки вже інша, тому що там є тендери на закупівлю ліків, а це мережна тема. Ну, але менше з тим, коли ти приходиш до серйозних чоловіків, які себе поважають, кажуть, у нас є класна реформа, називається автономія медичних закладів. Ми хочемо на базі наших калічних радянських поліклінік зробити нормальні діючі системи самоуправління, та? Тобто дати їм можливість розпоряджатися фондами, дати їм фонди, які можуть сплачувати за додаткові послуги, та? Оцих не 5, ну, там, 50 гривень медсестричці, тому що вона там ліжечка протерла, та? А ну, офіційно сплатив, та? От. А, офіційно побачив, куди вона пішла. Вона каже, чуваки, у нас тут там МВФ, євроінтеграція, там медична реформа. Так от, тільки журналісти, правильно, ну це не вам похвалено, та? Тобто я просто мрію, що в нас буде така журналістка, яка в компанії Обама, з усього об'єму, там геополітика, мотика і так далі, да? Вони взяли там Обама-кер і просто їх по поличкам розклали, що буде стосуватися кожного виборця. У нас же зараз ми розповідаємо про реформу, про боротьбу з корупцією. Один орган створили, другий орган створили, там кого-то типу, затримали прямо на засіданні кабінету міністрів, когось в Раді з мультиками на цьому затримали. Все нормально, все класно, всі дивляться, вау, а мені що? Ну от я виборець. Я як платив, коли там дитина в садочок мала поступити, ну тому що електронна черга є. Ну, от в мене зараз в молодшому рік 2 ми вирішили його поставити на електронну чергу. Ну, в принципі, десь до 11 класу ми в садочок в Києві попадемо. Тільки мені вже це не цікаво, я тим паче, так. Ні, в мене гарантоване місце. Ну, тобто ми за місцем проживання маємо гарантоване місце в садочку, яке не збудували, бо грошей не вистачає. От. А ми боремося з корупцією. Причому дуже активно. Тому тільки від нас з вами залежить, що насправді буде в дискусії. На цих виборах погоджуюсь дуже коротко і ну мало на що можемо вплинути. Ми, як громадські активісти, робили все, щоб був нормальний закон. От. Але тут якби наслідки породжують чергові наслідки. Так? Тобто ми не поміняли закон, за яким обиралася Верховна Рада. Тому ми отримали дуже багато колишніх Верховній Раді, які дивляться на політичний процес, як на прорахунок збільшення свого впливу. Не прорахунок консолідації команд для здійснення чогось позитивного для країни, а для збільшення свого впливу. І просто прикинули всі парламентські партії, у нас бренд є. В цій новій системі бренд – це ключове, що грає. Ну, тому що 10 там 50 кандидатів люди просто навіть не почитають, вони будуть дивитися там, о, удар, клас, 4 удари йолки палки. От. Тобто вони, власне, пішли, накинули нам свої правила гри. Нам ключове наше завдання виходити за цю систему. Якщо вони від нас вимагають, щоб ми там, типу, мочили плохих, навчимося помічати і позитивно. І один заключний посил, бо в нас закінчується, ми такі в релігії гри не порали. Дуже вам дякую, вона набагато активніша група, ніж була попередня. От, і це реально мотивує. Так все інше казали, що Західна Україна завжди була активніша громадськими ідеальністю, масового союзу. Так, будемо дякувати батькові Франкові за те, що зробили нас такими. Менше з тим, я вам дякую за те, що ви тут є, так? І що би я від вас просив як виборець, та, дуже складно буде там протиснути через редакцію щось хороше. Ну, тому що для редакції вибори – це час касіть. От, дуже складно буде знайти якісь змісти в наших політиках. Ну, тому що всі технології будуть, кажуть, не заглиблюйся. Суспільство поверхневе, будь поверхневим, ти мусиш відповідати очікуванням. Але я вірю, що ви зможете внести хоча б трошки цього і зробити запит на якість трошки вищий. І у нас на перерві теж була дискусія. Є такий твір «Золоті роки» Марка Твена.
про кінець 19 століття в Сполучених Штатах. Про те, як там створювалися ефективні підприємства для, ну, для обладнання судноплавства річки, якої не існує в місті, ну, в якому типу, ця річка навіть поруч не проходила. Та? Ну, от в такому. Там сенатори, в общем, лобіювання, журналісти пишуть, в общем, все, ну, все як на зараз, от, один в один. Да? О, там, я був свідком, як продавали шахти, як вони не існує, але англійці домовилися, ну, якось домовилися приїхати подивитися. Тому не вляпалися. А багато хто вляпається. От. А, є інший твір Стівена Кінга «Людина, що біжить». Дуже раджу вам прочитати ці два твори. Ну, я якби от всі ці класичні там, твори не рекомендую. Там, як виграти вибори за 5 днів, там ще щось. Це все класно. Можете читати. Воно справді в кожній книжці є щось розумне. Принаймні, ну, люди витрачали час і написання, то вже до поваги можна почитати. Але в художній літературі дуже багато відповідей, які ми самі шукаємо. Так от, 19 століття в Сполучених Штатах це було приблизно те, що у нас зараз. І просто скільки вони йшли до того стану, що в них є. У нас цього часу немає. У нас є великий друг поруч. Тому нам це все треба пройти за роки. І тому ми маємо бути набагато більш консолідовані. А до чого би не мали ми прийти по рівню маніпулювання громадянами за допомогою засобів масової інформації, це класичний твір «Людина, що біжить» Стівена Кінга. Не плутайте, Глюк зняв аналогічний фільм з Арнольдом Шварценеггером, це був старт його політичної кар'єри. Там все дуже спрощено. Книжку дуже рекомендую почитати і до чого ми не маємо. Дуже вам дякую за таку розмову. Я і для себе дуже багато що систематизував, щоб хотів систематизувати. Дуже сподіваюся, що ми на Західній Україні покажемо рівень критичності, так, виборців і адекватності виборів, принаймні на голову вище, ніж це було раніше, навіть в тих умовах, які нас поставили ці кляті політики. Дякую вам. Наше робимо суперечка щодо недоліків виборів 2015, закону про 2015. Чи ви вважаєте зміна кредитного бар'єру з 3 до 5%, чи це позитивно, чи негативно? Два взагалі не впливає. Бо вчора було суперечка. Я вам скажу, на якість політики... Багато вважали, що 3 позитивні. Дивіться, різниця від того, чи ми будемо мати 3 партії, чи 5, ну, 3 політичних фан-клуби, чи 5 політичних фан-клубів, жодних. Тому що і в тому можуть бути одиниці, які можуть нормально впливати на політику, при тому, що якщо зараз аналізувати ситуацію з блоком Петра Порошенка, вони по всій країні дуже часто просто бігають за громадськими активістами, ну піди до нас, ну піди, у нас є гроші, у нас все є, у нас облич немає. Тобто у нас є там бабковиті чуваки, які, а вони говорять ні. Ну тобто їх випускати на якусь дискусію якусь мінімальську, от, ну нема. Ну, тобто він знає, як управляти заводом, але він не знає, як спілкуватися з виборцями. От, тому чи є можливість нових людей пройти по цій системі? Є. Чи занижуючи відсоток, ми б покращували якісь партії, не тільки їхню кількість. Тому що ті партії, які не можуть в цих умовах, явка буде невисока. Тобто твоє завдання просто мобілізувати свій електорат. Дуже часто для того, щоб стати мером, реально буде з 20 тисяч треба буде привезти 1 тисячу, але свою. Якщо ти цього не можеш зробити, ти не політична команда. Тому відсоток – це найменше, що в цій системі насправді грає. Тому чи я за консолідацію політичного спектру, чи за його дроблення? Якщо ми хочемо швидких реформ – за консолідацію, але на основі ціннісних пріоритетів. Якщо ми хочемо довгої, нудної демократії, де кожен може висловитися, але не кожен здатен це зробити, бо часто настільки голодний, що його голос не чути, ми можемо гратися в дроблення партії. Я за те, щоб у нас була система сильних гравців з елементами входу в них. Тому ми зараз пропонуємо... Тому ми запевнені монополія і ті партії, які новостворені, практично позбавлені можливості політичних. А ви можете сказати партію новостворену?
От, яка реально пропонує якісь нові змісти, нові підходи. Це Мар'яр. Він вже, знаєш, скільки років існує? Перепрошую, знаєте, скільки він років існує? І він постійно нова партія. Це от принцип, як Кириленко новий політик. Чуваку 40 років, а він молодий представник клубу. От скільки я з ним працюю, його завжди позиціонують як людина, реально організовувала революцію студентську революцію на граніті. Він досі молодий політик. Це нонсенс. Але так само і нові партії. Сила людей, яка вже там третій рік. В європейських форматах це вже партії, які мають вже або уйти на славу. А в нас вони можуть роками існувати. І кайфувати від того, що в них внутрішні процеси настільки класні. В них там номінаційний комітет, я був просто в Тамалянці, я можу розказувати це роками. От. А не можна бути ангелом в борделі. Не виживеш. Тобто ти або трошки засмутишся і підтягнеш до себе всіх інших, да? Ну або ти на небеса, це не твоє місце. От, тому в даному випадку це критично не впливає. Чи було б краще, щоб був 3%? Можливо. Ми б тоді створили враження, що ми там більше демократи. Але на якість самого складу вплине не це, а вплине на те, скільки нових мотивованих людей ми знайдемо, підтримаємо і проведемо в цій місцевій раді. От, скільки з них готові будуть вчитися? Тому що, ну, один, у мене є знайомий, він організовує Українську школу політичних студій. Дуже багато депутатів з блоку, ну, там десь порядка 30 нових депутатів, які зайшли в Верховну Раду, вони випускники цієї програми. Я побачив перспективу в тому, коли вони були обрані, десь половина з них прийшла і попросила, а можете ви нам для депутатів вже організувати курс навчання? Що нам треба зробити, щоб стати новим ефективним депутатом? Скільки депутатів місцевих рад реально вчаться після того, як вони ними стають? Одиниці. Чому? Тому що все, я Бога забороду. Не скажу, що є позитивна зміна, але я тільки можу слухати там пропонування. Мені було дуже приємно, що ті, хто тільки кандидують і не знають, чи вони потраплять чи ні, але ставлять перед собою мету і попросили їм зорганізувати Супер. І от в цьому є наша перспективна, наше майбутнє. При тому, наприклад, державне фінансування і публічне фінансування партії, тобто можливість фінансувати партії за європейською моделлю, ми від реанімаційного пакету реформ складаємо не від 5%, а від 2%. Тобто ми плануємо стимулювати ці партії, які не пройшли там парламентського сита, але які мають перспективу і певний відсоток суспільної підтримки. Підтримувати їх, щоб вони розвинулись так, варто. А стосовно прохідного бар'єру, є система Ізраїлю, де 1% маєш, заходиш в КНЕСЕТ. Є система європейських країн, де деколи там до 7% доходить. І то ефективно. Питання просто по людському наповненню. Система – це тільки один елемент. Дуже важливо, які люди в цю систему заходять. Тому в наших умовах, ну, це взагалі не критично. Бо плюс 2 депутата від Альянсу в Київраді, голосно, красиво, куча запитів. Але впливу на прийняття рішень дуже небагато. Тому не критично. А чи позбавлення переселенців? Ну, це середньовіччя. Тобто, якщо ми хочемо людям показати, що вони нам важливі, ми мали би дати їм можливість за їхнім зверненням прийняти участь. При тому, що я гарантую, що звернулися б дуже невелика частина, хоча можливості для маніпуляції і фальсифікації в таких випадках немає. Зараз буде дуже багато проблем, які будуть цікаві, що цей закон взагалі спрямований для того, щоб девальвувати віру в чесні вибори. Тому що ви вибираєте одних, а в Раді будуть інші. На жаль. Тому що партія не пройшла. Ви там думаєте, що ви голосуєте по округах, а виявляється, голосуєте за списки. При тому, так. От. Ви думаєте, ну, тобто, ми, типу, якби боролися за відкриті списки, та, а крім фіксації першого списку, от, у нас якби, поняття взагалі списків немає, бо на окрузі ви списки не побачите. Та, ви побачите кучу від різних. Тобто, ну, це черговий челендж для нашого суспільства. Але в Україні є характерна риса. Чим більше на них тисну, тим краще вони гуртуються. Тому я сподіваюся, що ці вибори нас багато чого стимулюють. Чи було питання? Ну, питання.
Тобто, якщо вони зареєстровані, що там не переселенці, як члени громади, то не переселенці. Це не переселенці. Тобто це. О, якби тут йшла дискусія про що? Дуже багато де люди не могли стати активними членами громади з двох причин. Перше, це бюрократизація процесу, це тривалий процес. А ну, багато хто переїжджає от зараз, так? Друге, це ну, люди не хочуть відмовлятися в цій рухі. Ну, малої, так? Тобто вони справді вірять і роблять все, щоб там Донеччина, Луганщина, Крим були звільні. Ну, наприклад, кримські татари зараз активно там блокують. Кримські півострів. Вони не мають права голосу в Косово. От. З татарами легше, вони мають свої паралельні органи, тобто в свій курултай вони обирають. Але дивіться, ми не дали права цим людям проголосувати за президента. Вони не голосували. Навіть ті, хто приїхав на територію України. В тому ці національні вибори. Вони не проголосували переважно на парламентських виборах. І вони не проголосують на місцевих виборах. Ми просто їм показуємо, що вони нам не потрібні. Найлегший формат вирішити це питання – це дати право за звернення. Тобто ти напряжешся, але якщо тобі це важливо, ти прийдеш, зареєструєшся і проголосуєш. Чи багато би це зробило? Ні. Тому для багатьох це там так би не потрібно. Тому я зробила цей законопроект розроблений опори. Нормальні цивілізовані країни, якщо ми будемо нормальне цивілізоване суспільство, він би був як мінімум прийнятий. А в першому читанні було продемонстровано, що ми ну, прагнемо це зробити. Але нас бояться. Бо тоді контрольованість виборів втрачається суттєво. Чи ще є питання? Я є в Фейсбуці. А можна стало все коментувати? Можна. Отже, ну тобто, слідкуйте за нашим діалогом реанімаційного пакету реформ, все є в наших соціальних мережах, слідкуйте за вашими політиками, дуже важливо, як ви їх відфільтруєте на вашому рівні, тому що переважно потім вони переходять на національні, і вже нам доводиться з ними мучитися. От, тому дуже дякую за вашу активну позицію, і дуже сподіваюся, що нас з вами, однодумців, буде все більше і більше. Thank you.